Добрый день, welcome. Меня зовут Сергей Кошман. Я прописан на Салтовке. Закончил Харьковский университет радиоэлектроники. Поэтому и не живу в Харькове. А на самом деле, если серьезно, у нас сегодня одна из, мне кажется, самых интересных дискуссий, которая происходила в Харькове в последнее время, потому что тот документ, который вы, надеюсь, все взяли и уже ознакомились, или онлайн ознакомились на сайте Несторовской группы, это продукт, ну, как мне кажется, беспрецедентного такого усилия, когда очень много интеллектуалов работало около 3 лет. Хочу обратить внимание на это еще раз, потому что все-таки, кроме того, что мы производим, важно как. И визия Несторовской группы, из которой лично я вынес для себя очень много таких вещей, о которых раньше сильно не задумывался, например, там, о толерантности, там, пассивности или о других каких-то более фундаментальных вещах, как переход от ценностей безопасности к ценностям самовыражения. Этот документ меня во многом вдохновил. И я хочу представить отцов, так скажем, этого документа. Это и отцов, и матерей, да, скажем, отцов. Это Игорь Галиушко, Владимир Воробей, а Тарас Данько потом выступит с видением глобального, с глобальным видением города Харькова, как он видит себя в будущем. У нас все будет по регламенту. Времени не так уж и много. В ближайший час мы поговорим, ну, попросим наших гостей города Харькова подробно рассказать о том, как этот документ появился, и о ключевых идеях, которые так или иначе обязательно повлияют на развитие нашего общества. Может быть, не прямо, и может быть, не сразу. И предвосхищаем вопрос, как бы, знаете, я был на презентации в Киеве, во Львове, везде разная аудитория, в Харькове уверен, что будет другая, но есть такой стандартный вопрос, на который нет ответа. Этот вопрос начинается с выражения «А что конкретно?». Вот я попросил бы подумать над тем, что этот вопрос не всегда применим к этому документу. И для того, чтобы понять, что конкретно для вас, для страны, этот документ значит, нужно тоже определенное время, нужно подумать. Эта панельная дискуссия стала возможной благодаря киевскому диалогу. Спасибо ему большое за то, что все организовали. И передаю слово Евгению Пену Лебовицкому. Аплодисменты. Дякую. Я не знаю, чи чути, чи не чути, чи ми працюємо з мікрофоном на трансляцію, чи з мікрофоном так. Мікрофон для трансляції, так? Ні? Ага, тобто тоді можна так говорити. Значить, я би сказав, моя версія відповіді на запитання, а що конкретно, це порівняння ось цього документа з ембріоном людини. Кожен з нас колись складався з буквально кількох клітин. І потім ті клітини множилися, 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 додавалися, перетворювалися і, відповідно, сформували людину. Оці перші клітини, якщо з ними щось піде не так, визначають подальші особливості, проблеми, або навпаки, якщо вони добре складаються, визначають, закладають основу здоров'я майбутньої людини. Це є достатньо унікальний документ з тої причини, що в багатьох країнах таких документів не існує. А не існує їх, тому що вони йдуть в достатньо чіткій, достатньо чіткому, достатньо зрозумілому коридорі історичному.
де не приходиться робити якийсь серйозний вибір. Тобто не стоїть питання в Німеччині, чи треба Німеччині євроінтегруватися. Не стоїть питання в Швейцарії, чи треба бути європейською нацією. Але там, де відповіді не очевидні, ведуться дуже серйозні, в тому числі фундаментальні дискусії. І Україна є, власне, одною з тих країн на стику. Країна, яка має в собі дуже багато межових речей. Ми багато говорили про те, що ми між Заходом і Сходом, але ми так само між Північчю і Півднем. В Україні є автохтонне ісламське населення. Україна є батьківщиною для людей, які розмовляють тюркською мовою. Точно так само ми є межею культурною між дискурсом європейським і дискурсом азійським чи євразійським, можемо по-різному його називати. І в Україні живуть люди, які є представниками корінного населення, які поділяють ці різні культурні перспективи. І питання полягає в тому, яким чином ми можемо це все з'єднати так, щоб воно працювало. Якщо ми говоримо про цей документ, то подібні документи скорше виникали там, де держава була результатом інтелектуального зусилля, а не простого розвитку історії. І, відповідно, подібні речі ми бачили в Чехії, подібні речі ми бачили в Сполучених Штатах. Це наша спроба дати відповіді на запитання, які не отримували відповіді дуже довго. Ми зібралися перший раз в 2012, як Несторівська група, бо люди між собою були знайомі, ми працювали в інших експертних форматах між собою раніше, тобто в тому складі, в якому є Несторівська група, це 17 експертів. 17 експертів з різних сфер, з різних бекграундів. Ми зібралися вперше в 2012 році, на початку 2012 року в Києві, коли для нас було абсолютно очевидно, що режим Януковича приречений, що він є змією, яка з'їдає сама себе, яка з'їдає власний хвіст. І ми розуміли, що ми ризикуємо потрапити в ту ситуацію, яка сталася внаслідок Майдану 2004 року, коли громадянське суспільство було настільки, і так само, як і політичний, значна частина політичного класу, були настільки сконцентровані на тому, щоб позбутися Кучми, що випустили головне питання, а що після Кучми. І в результаті Ющенко перетворився на третій термін Кучми, Янукович перетворився на четвертий термін Кучми, тобто і ми практично залишилися в межах тої самої системи, яку ми доношували. І питання стояло, яким чином зробити так, щоб, як сформулював це член нашої групи Олег Рибачук, Янукович не був наступним президентом, а наступний президент Януковичем. І яким чином зробити так, щоб ми нарешті могли опинитися в країні, яка не становить загрози для власних громадян, і яка дає можливість саморозвитку власним громадянам. Відповідь виявилася на ці питання такою, на яку неможливо, тобто це питання виявилося таким, на яке неможливо зразу відповісти. І нам довелося в процесі роботи кожного разу принаймні перші кілька засідань відкочуватись кожного разу на більш фундаментальний рівень. І ми мусили переглянути дуже, здавалося би, прості питання, але дуже фундаментальні питання. Наприклад, що таке Україна? З чого вона складається? Ким є люди, які населяють Україну? В що вони вірять? Які їхні цінності? Чи суспільство, яке є в Україні, є тим, чим ми його собі уявляємо? Ми передивилися і обговорили величезний масив соціології по цінностях українців. Дослідження, які робилися в різний час різними дослідниками,
Ми так само дивилися на порівнянні дослідження, де була Україна і інші країни. Ми так само дивилися на Україну в історичній перспективі. Ми мали в групі Ярослава Грицака, це, напевно, один з найбільш визнаних в світі українських істориків. І ми мали можливість, відповідно, дивитися на себе не тільки в контексті самих себе, і не тільки в звичному контексті західному, де ми дуже часто порівнюємо Україну з Заходом і дивимося, що в нас працює, що в нас не працює, але так само в контексті східному. Як Україна виглядає в контексті інших радянських країн? Як Україна виглядає в контексті, наприклад, Туреччини? Як Україна виглядає в контексті інших частин світу, які не належать до тої сфери, про яку ми переважно говоримо? Кілька слів про Несторівську групу, як вона організована. Це 17 експертів, які ядро групи – це є ті експерти, які раніше брали участь в інших подібних форматах, наприклад, Дунівська група у Львові, яка займалася проєктом «Львів-2025», львівська частина нашої групи майже вся була в унівській групі. Практично треба було бути експертом. Тобто, іншими словами, треба було бути добрим фахівцем в своїй сфері. Наступна річ – це те, що треба було бути готовим віддавати. Ми домовилися, що в цій групі ніхто нічого не бере. Ми не заробляємо гроші, ми не використовуємо цю групу для власних там, соціальних ліфтів і так далі. Звичайно, що наш репутаційний капітал залишається нашим репутаційним капіталом. Той факт, що ми щось тут робили, можливо, на нас відобразиться, але ми не знали на момент, коли ми починали, чи з цього чогось щось буде чи ні. І ми домовилися, що ніхто не намагається перетворити це в гроші, ніхто не намагається монетизувати свою участь в групі. І третя річ, яка була так само дуже важливою частиною, що відсіяло від участі в нашій групі кілька хороших експертів, з якими нам довелося шукати інші способи співпраці, це спроможність працювати в команді. Іншими словами, спроможність не підпорядкувати групу собі, не пробувати стати головною зіркою. І в результаті було кілька класних експертів, які, для яких таке правило було складним або неприроднім, і ми, відповідно, або з ними мали окремі зустрічі, або ми враховували просто їхню позицію з публікації, або іншим чином використовували їхнє напрацювання. Ми збиралися десь раз на місяць, деколи трошки частіше, деколи трошки рідше. Місячний термін, він хороший, тому що кожне засідання дуже інтенсивне, інтелектуально дуже виснажливе. Бували випадки, коли просто ти в кінці засідання встаєш, ти розумієш, ти вичавлений лимон, ти просто вже нічого не можеш дати. Ти просто мокрий, стомлений. І в той самий час є величезний масив інформації, який переважно займало десь от до місяця часу, це був якраз хороший час, щоб це переосмислити і вже з новим розумінням повернутися назад. Кілька разів ми впродовж цих 3 років роботи ми виїжджали кудись для того, щоб закритися не на 5-6 годин, а закритися на 3-4 дні. Пару разів ми виїжджали до Львова, пару разів нас запрошував чеський тоді ще міністр закордонних справ Карл Шварценберг до Праги, де ми один день ми працювали з їхніми експертами чеськими з МЗСу, пояснюючи їм, чим є Україна, на нашу думку, і так далі, таким чином допомагаючи їм вибудувати ефективнішу політику по відношенню до України. А з іншого боку, ми мали можливість на 3-4 дні в невеличкому готельчику на околиці Праги, в умовах, коли телефонний дзвінок не може нікого нікуди вибити, просто сісти і спокійно попрацювати. Особлива важлива річ полягає в міждисциплінарності. В групі були економісти, історики, політологи, релігієзнавці, соціологи, люди, які мали тільки теоретичний бекграунд, але так само люди, які були практиками, люди, які мали і досвід роботи в владі, і досвід роботи в бізнесі, і досвід роботи в громадській сфері і так далі. Практично завдання цієї міждисциплінарності полягає в тому, не в тому, щоб прийшов економіст і розказав всім іншим про економіку.
а в тому, щоб той, хто знаходиться на найдальшій дистанції, міг чітко зрозуміти посил, зроблений з певної професійної позиції. Тобто, іншими словами, релігієзнавець і економіст повинні погодитись на якійсь тезі. В групі так само працювало правило, яке сповільнило дуже сильно нашу роботу, але додало багато якості, і яке дуже сильно вплинуло на ефективність. Це так зване правило пасивного консенсусу, яким ми приймали всі свої рішення. Це означало, що в будь-яких обговореннях і при прийнятті якогось рішення обговорення тривало доти, доки не зникали голоси проти. Тобто не обов'язково всі мають бути за, але ніхто не повинен категорично не погоджуватись. І це означало в деяких випадках, коли ми доходили до якихось таких позицій фундаментальних, що нам треба було йти на нову ітерацію. І кожного разу ми виходили з якимось новим формулюванням, новим підходом. Це було дуже непросто, але в кінцевому результаті ми отримали документ, під яким оцей документ, під яким кожен з членів групи, попри те, що в нас є так само відмінності в трактуванні того, що там написано, але кожен з нас готовий під ним підписатися. Далі ми зрозуміли вже після першої презентації, що його треба пояснювати. Бо для нас кожна теза є проговореною десятки разів, в деяких випадках сотні разів. Коли ми вперше виносили це до людей, ми зрозуміли, що якісь речі, які для нас вже стали очевидними, не є очевидними. Наприклад, для нас очевидно, що фундаментальним питанням для розвитку є вирішення безпекових питань, зняття безпекових загроз. Ми не говоримо про безпекові загрози як один з важливих чинників, які блокують розвиток суспільний в Україні в звичному суспільно-політичному дискурсі. Про це нема розмов. Ми розглядаємо АТО як подразник, але ми не розглядаємо АТО як важіль, який не дає розвиватися. Власне, не АТО, а війну. АТО вже є відповіддю на цю війну. І остання річ полягає в тому, що це є документ, який відображає найкраще розуміння, яке ми маємо станом на цей момент. Після цього документа ми мали ще один документ, який практично був нашим криком про загрозу, яку ми бачили. Це в липні місяці на «Українській правді» він був опублікований. Ми надрукували звернення, яким артикулювали загрозу патерналізму в країні як одного з основних ризиків, який настільки підвищує і каталізує інші виклики, що створює загрозу і для існування країни, і для існування державності, і для миру в суспільстві. Ми сподіваємося, що ті ризики, які ми бачили, не будуть зреалізовані, але вони не будуть зреалізовані тоді, коли буде дія для того, щоб їх не допустити. І ми не бачимо достатньої дії ні з боку влади, ні з боку, очевидно, опозиції, ні в багатьох випадках не бачимо достатнього розуміння в академічних колах чи в громадянському суспільстві. Для нас дуже важливою була презентація в Харкові, тому що Харків – це дуже місто з дуже концентрованим академічним середовищем. Місто, в якому ми можемо очікувати на якусь критичну реакцію, а це те, чого ми дуже би хотіли. Власне, місто, в якому є дуже важливі складові і української ідентичності, і дуже важливі складові того, чим Україна стане. І практично ця презентація є, напевно, для нас ключовою. Ми дуже сподіваємося, що внаслідок того обговорення, внаслідок тих запитань, які ми почуємо, ми зможемо відповідати краще на пояснювати краще те, що написано тут. Я би хотів 15 хвилин. Да. Я би хотів передати слово зараз. Я так розумію, що Вікторія, так? Вікторія. Вікторія є соціологом, Вікторія в нашій групі
безпосередньо додавала до нашої групи то, в тому числі вузьку сферу в соціології, якою вона займається. Вікторія займається дослідженнями цінностей, дослідженнями того, яким чином працює довіра в суспільстві. І, відповідно, особливо на початках роботи групи Вікторія була одним з інтелектуальних лідерів групи. Будь ласка. Перед тим, як Вікторія почнуть, я нагадаю, як ми працюємо. Це доповідь приблизно годину. І півтори години після того ми в режимі питання-відповідь. Єдине велике прохання. Додайте, будь ласка, від себе одне питання, щоб це не було, знаєте, як зазвичай буде. Питання номер 1, 2, 3, 4, 5, всі забули перші 3 там і так далі. Тому зараз десь годину доповідь. Багато доповідь. Дякую. Сумарно буде. Да, сумарно буде. Ну, да, дякую. Ну, дякую, Євген, за представлення. Я хотіла, перш ніж я перейду до своєї частинки, яка буде стосуватися те, з чого ж... Да? Ну, я можу тоді так? Я тут вже і не працюю. Може, там є ще? Це краще. Так, краще чути, так? Перш ніж я перейду до тої частинки, яку я хотіла розказати, це, власне, з чого ми почали, які... Ну, скажімо, методологічні були в нас певні кроки, але я ще трошки хотіла додати до того, що говорив Євген про формат роботи групи, тому що я, знову ж таки, як соціолог, яка вивчає цю ситуацію в суспільстві, яка в нас є, бачу, наскільки цікавим є цей формат, тому що він був сповнений достатньо великої кількості і складнощів, та? Тому що порозумітися між собою, людям, кожен з яких вважає себе професіоналом і кожен з яких вважає, що його думка дуже важлива і цінна, це було важко. І не будемо приховувати, що в нас були також і конфлікти, і ми там час від часу мусили там десь переглядати, миритися, та? Але, або, але що нас тримало? В принципі, те, що ми з самого початку, для чого ми зібралися? Та? Оця тема, для чого ми зібралися. Ми хотіли, тобто це ж не було ніякі там політичні замовлення, це було наше бажання продумати стратегічне бачення країни. Просто продумати відповідь на запитання, чому нам не вдається, як зробити так, щоб нам вдалося, як зробити так, щоб ми вийшли з замкненого кола невдач, та? Бо цього повторення Кучми, про який Євген казав. Тобто, що ж для цього зробити? І від цього, напевно, відходило і те, що ми вивчали не суспільну думку, наприклад, да, у тих самих дослідженнях, а намагалися подивитися глибше, намагалися подивитися, чим українці живуть, що для них важливо, і від цього будувати наше подальше розуміння, що ж для України можливо є, як стратегічна візія. І відповідно, що на нас не тисло якісь там питання того, що нам потрібно обов'язково встигнути до виборів, або що ми маємо знати, за кого люди проголосують, як зміниться суспільна думка відповідно до нашої діяльності. Тому ми вибрали такий формат, що ми йдемо від мрії, та, від того, що ми хочемо досягти. Та, а потім і відповідно синхронізуємо це якимось чином з нашими можливостями, з тими речами, які найбільше визначають наші можливості, що зміняться найбільш повільно, це те, ким ми є всередині. Тому що цінності, вони формуються довго, вони формуються вихованням, соціалізацією, їх не так легко змінити. Відповідно, ми хотіли зрозуміти, що є такими базовими, глибокими речами, і як можна їх там чи коригувати, чи працювати з ними, і так далі. Що, з чого ми почали? Ми дивилися на портрет українців, що також не було, це, можна сказати, не було такого, знаєте, одного дослідження, на яке можна було подивитись. Ми викопували їх, десь дивилися з якихось специфічних запитань, дивилися на різних дослідників. І також ми подивилися на світове дослідження цінностей, в якому беруть участь дуже багато країн світу, в тому числі країни пострадянські. І там ми побачили кореляцію з, власне, цінностями суспільними і економічним добробутом. То пробували також цей феномен зрозуміти. Тобто, щоб ви розуміли, тобто ми це проговорювали власне в дискусії. Є, звичайно, речі, які вже напрацьовані в наукових працях і так далі. Ми, власне, намагалися зрозуміти, осмислити, та? Тому, і проговорити, прокритикувати між собою. Що цікаво в цьому дослідженні цінностей, це те, що є власне кореляція з рівнем заможності від тих країн, які
знаходяться, так скажімо, яким притаманні цінності виживання, і тим, які вже перейшли до цінності самовираження. Тобто тих, для яких важлива людина, її особистість, те, що вона чогось прагне, те, що вона хоче розвиватися. Відповідно, це корелюється з вищим рівнем добробуту. Ми не можемо сказати, що тут є причиною, що наслідком. Так? Ми не можемо сказати, що давайте ми почнемо думати інакше, і від цього в нас зміниться добробут. Так? Я зараз спробую трошечки розкрити, яким чином ми побачили цей механізм. Ми подивилися на ще одне дослідження, європейське дослідження цінностей, воно має трошки іншу методологію. Там ми побачили відмінність України від інших європейських країн дуже серйозно по шкалі безпеки. Тобто, що це означало? Що для українців відчуття безпеки, тобто прагнення безпеки було набагато вищим, ніж для європейців. З чим це було пов'язане? Прагнення безпеки стосується не те, що я хочу, щоб на мене там, ну, ніхто не нападав зі зброєю, так? А воно мається на увазі в широкому розумінні. Тобто зрозумілість, прогнозованість, зрозумілість, за якими принципами це все відбувається, так? Зрозумілість того, що якщо я, наприклад, маю сьогодні заробіток, то я його буду мати завтра, якщо я буду виконувати певні правила. Ці правила, які є відкритими і зрозумілими, є, в принципі, умовою для того, щоб безпека в суспільстві зароджувалася, щоб суспільство не потребувало цієї безпеки. Власне, гарантування цієї безпеки, воно уможливлює подальший рух до саморозвитку. Відповідно, це, скажімо так, як перехід якийсь, так, вихід на іншу траєкторію. І, відповідно, також з ціннісними змінами корелюються і економічні зміни. Тобто це також можливість виходу на економічну іншу траєкторію. І це питання соціологічне, так, але воно прив'язане навіть так до фізіологічних речей. Тобто ми не можемо розвиватися, поки ми загрожені, поки ми в тривозі. І відповідно цей стан тривоги він також і визначає те, як ми ставимось до іншого. Так? Тобто до людини, яка, наприклад, поруч з нами. В ситуації безпеки ми сприймаємо іншого як потенційного партнера, як потенційну людину, з яким можна створити щось нове, або там суб'єктом. Так? В стані загроженості іншого ми сприймаємо як чужого, як потенційного ворога, або, як краще сказати, як потенційного претендента на благо, яке може дістатись нам. Так? Тобто це породжує таку ситуацію, що ми маємо або від нього захищатися, так? Або там закритися. І, відповідно, цей стан загроженості унеможливлює горизонтальні зв'язки, унеможливлює практично базові механізми демократії, партисипативності і розвитку людського капіталу. І в цій ситуації також, наприклад, те, що відбувалося за уряду Януковича, те, що ми, наприклад, спостерігали, що закривалися можливості освітні і можливості для розвитку середнього бізнесу. Що це означало? Це означало, що ми намагаємося суспільство знову ж таки давити в ці цінності виживання. Тобто, щоб і рівень освіченості, і рівень горизонтальних зв'язків, які, в принципі, можуть будуватися, коли розвивається саме середній бізнес, коли треба, наприклад, управління своїм бізнесом передати людині, професіоналу, якого я, можливо, особисто і не знаю. Да? І, тобто, оцей механізм, він і ті речі, які були пов'язані з питанням виживання, вони, можливо, стримували суспільство від того, щоб думати про речі, пов'язані з розвитком. Що ми бачимо зараз, в принципі, таку, знаєте, напевно, кульмінацію цього стану недовіри, це те, що держава сприймається як ворог. Да? Тобто реформи, які здійснює держава, вони сприймаються також як загроза для себе. Що там вони ще придумають, як це вдарить по мені, як потім зміниться моє існування, чи мені треба додаткові якісь там дозволи робити і так далі. І в даній ситуації, як влучно висловився Ярослав Грицак, що корупція виступає в цій ситуації корсетом, який тримає тіло, в якому дуже хворий хребет. Та, тобто ми практично підтримуємо цим оцю систему. І що ми спостерігаємо зараз як суспільство? Ми проходимо трансформацію не лише від просто одного політичного режиму до іншого, ніж одної економічної системи до іншої. Ми проходимо через дуже сильну культурну трансформацію, тобто зміну культурної рамки. Це з соціологічної точки зору, з антропологічної, з історичної точки зору. Це, в принципі, ті речі, які є, я буду обережно дуже висловлювати цей термін, цивілізаційними. Та, тобто це перехід від системи, де людина є гвинтиком, яка нічого не вирішує, від системи, де людина є об'єктом,
до системи, де людина є суб'єктом, так, яка приймає рішення, вона готова, вона спроможна приймати ці рішення, але і нести за них відповідальність. Тобто це коли відповідальність зміщується, коли суспільство стає суб'єктом прийняття рішення, апарат держави стає сервісом, який, в принципі, ці речі втілює. Що ми маємо зараз в процесі цієї трансформації, що запит від суспільства вже пішов на те, щоб держава перестала бути визначальником, що відбувається з людиною, але саме суспільство людина ще не спроможна до того, щоб приймати ці всі рішення. Нам бракує механізмів спільної взаємодії, на, знову ж таки, високий рівень тривожності і так далі. Тобто ми так трошечки між застрягли в цьому переході. І в період цієї трансформації ми також маємо ту ситуацію, що наші інституції, тобто правила і структури, вони знаходяться ще в старій логіці. Тобто, там, подивіться, як функціонує будь-яке міністерство, да, як управління функціонує державні. Тобто вони ще відтворюють цю культурну рамку, де людина є об'єкт. Так само і ціннісний фон. Тому що соціалізація людини також проходить через оці всі інституції, через оці всі правила. Тобто люди в масі своїй поки що ще не змінили спосіб думання з того, що людина, що від мене щось залежить. Та, що я можу, я мушу на це робити, я прагну це робити. Відповідно, адміністрація нашої країни, те, що ми умовно називаємо влада, в принципі, вони яким чином приймають рішення, дивлячись на те, чи сприйме щось, чи сприйме якісь певні дії, дискурси, електорат. Електорат в масі своїй не готовий, він патерналістичний, він дає патерналістичний запит, відповіді на який є популізм. Відповідно, йде популістичний дискурс, який просто дуже негативно вдаряє по цих нових паростках суб'єктності, яка зароджувалась під час Революції Гідності. І відповідно ми маємо тих людей, які би мали би тих суб'єктів, агентів змін, які мали би підтримати реформи, але через цю комунікацію з боку адміністрації, вони також бачать, що ціннісна рамка не синхронізована. І, в принципі, період, який ми зараз переживаємо, дуже складний з одного боку, з іншого боку такий вимогливий і цікавий, бо кожна сфера трансформується. Та ви це чудово бачите, я не є тою людиною, яка має вам це розказувати. Від освіти до економіки, тобто, і ці всі речі потребують проговорення, потребують дискусії. Наприклад, в економіці, чи приватна власність – це добре чи погано? Добре, якщо добре, як має проходити приватизація? Чи приватизація – це добре чи погано? Якою має бути пенсійна система? Чи малий бізнес – це добре, але чи, наприклад, ті мафи, з якими там бореться київська влада, чи це добре? Які мають бути умови? Так само по освіті, чи, в принципі, ми можемо говорити про те, що освіта як сфера, яка також дуже сильно впливає на формування цінностей, перейшла до ціннісної рамки, де людина є особистістю, суб'єктом. Якщо ми далі говоримо там про єдине правильне рішення і про те, що тут хотів сказати автор, і про те, що людина абсолютно не вчиться, дитина відстоювати, формулювати свою думку, відстоювати свою думку і аргументувати свою думку. Так? Тобто кожна з цих сфер вона потребує проговорення, чому саме такий концепт, чому саме тут. Так? Замість того, щоб вводити якісь нові дії, ми маємо спочатку повернутися назад, а якою є рамка, якою є ціннісна рамка, що ми не закладаємо. І, в принципі, що радує, це те, що громадянське суспільство напрацювало вже дуже багато добрих ідей і доброго контенту, добрих розробок. Тобто весь цей час, скажімо так, несвободи, він був не настільки жорстким, щоб дусити громадянське суспільство, яке, в принципі, могло працювати, напрацьовувати ідеї, напрацьовувати рішення, ті самі полісі і так далі. Але чого бракує? Бракує взаємодії. І зрозуміло чому, тому що є стан тривожності. Ми бачимо, як громадська організація, іншу громадську організацію, як потенційно претенденти на грант, який міг би дістатись нам. Так? І відповідно, в нас є така деяка конкуренція. Це трошечки спотворене уявлення про місію громадської організації, але все ж, власне, ця недовіра не дозволяє випрацювати взаємодію один з одним. Що ще є, яке застереження, я хочу дати наступне вже перед тим, як перейти до подальших речей, які ми міркували в цій брошурі, це те, що паралельно з тим, що
в нас загрожена безпека, так, і все ж таки відбувається рух до відкритості. Що це означає? Тобто, ну, ми живемо, в принципі, в глобалізованому світі, ми маємо дуже багато можливостей. Цей рух до відкритості, він замість того, знову ж таки, щоб відкривати можливості до кооперації, він ще більше загострює індивідуалізм. І тут ми маємо розуміти, що там більше не стримують якісь там заборони, так, у нас ліберальне суспільство, але цей лібералізм може використовуватися виключно на вигоду собі, на закриття себе. Ну, ми це спостерігаємо в там, тому на такому побутовому прикладі, яким чином люди облаштовують свою квартиру, але абсолютно не дбають про під'їзд або про те, яким чином там впливати на ситуацію, яка виходить за межі їх безпосереднього життя. Ми знову ж таки не хотіли б претендувати на те, що в цій брошурі ми там винайшли якусь геніальну істину і тепер хочемо її передати. Навпаки, ми радше хотіли поділитися міркуваннями, які в нас було. От як цей процес рефлексії, дискусії проходив. Тому що ну, ми вважаємо, що він був доволі цікавий, доволі цінний і хотіли б ним ділитися. Тому що ну, багато, скажімо, зусиль і дуже багато душі в це вклали і знань. І відповідно відповіддю ми мали цей перехід, ціннісний перехід до саморозвитку, як противага акцентам на безпеці, на виживанні. І можливістю для такого переходу є власне оце спільне пропрацювання якихось речей, спільне пропрацювання майбутнього, спільне проговорення не там, не логіки там, хто винен, да, і чому так все погано. Добре, як би ми хотіли, щоб було? І цьому ми вчилися 3 роки і досі вчимося, тому що інколи все ж таки не завжди все вдається, і це абсолютно щиро можу сказати. Але це те, це той акцент, який би ми хотіли поставити власне від зміни ціннісної рамки. Далі з своїм баченням того, що написано в документі, ділиться пан Рубін. Дякую. Не чути. Представлюсь, називаюся Володимир Воробей, вважаюся, або принаймні мене так вважають, експертом з регіонального розвитку, працюю в агенції економічного розвитку PPP Knowledge Networks, і, власне, теж долучився до цієї групи, тому що те, що мене цікавить, це, зокрема, чому я працюю тут, і взагалі, тому що я мав можливість працювати 10 років за кордоном, і мав можливість, і досі маю можливість виїхати в будь-які моменти, знайти краще оплачувану роботу де-інде. Питання, навіщо я тут працюю, це теж на рівні особистісному, навіщо ми беремо участь в таких зусиллях і працюємо власне, в таких групах, як Нестерівська група. Це тому, що... А можна без мікрофону? Мені краще, ніж це от... Краще тебе чути з мікрофоном. Краще з мікрофоном? Набагато. Ну, це питання, я люблю артикуляція, як там сказати, махати руками доведеться питання підвідності українського суспільства. Так. І, власне, питання, яке для себе я поставив, а відбуваються якісь зміни в Україні? І, зокрема, те, про що говорила Віка, вони стосуються, а що відбувається взагалі? Чи відбувається зміна просто рамки, формати, картинки? Тобто картинки зміняються в залежності від того, хто прийшов до влади. Чи взагалі відбуваються якісь фундаментальні зміни? Якщо вони відбуваються, то в якому напрямку? І взагалі весь цей документ Несторівської групи, він поставив головне фундаментальне запитання – навіщо? Тобто от, нам з екранів телевізорів говорять, що ми будемо робити то-то-то, у нас реформи такі-такі. Мене завжди цікавить, а навіщо? А зачем? От, а зачем? Ми будемо робити так, а зачем? Тобто, і отак фундаментально, ми будемо піднімати зарплати чи там пенсії, а зачем? Тобто, хорошо, щоб було, щоб стало жити краще, а чому? Тобто, чому саме так? А чому не інакше? І оці фундаментальні запитання, якщо ми почнемо докопуватись, то ми зрозуміємо, що ми підійдемо до тих цінностей, про які розповідала Вікторія. Тому що, якщо ми говоримо тільки про цінності виживання, забезпечення там базових фізіологічних умов, то ці цінності нам забезпечують ту систему, в якій ми зараз живемо. Це називається система корупційного консенсусу. То, про що ми говорили, про цей каркас корупції, який дозволяє утримувати в вертикальному стані напівмертве тіло системи, яка в тому корсеті знаходиться. Натомість, якщо ми хочемо перейти до кращого стану суспільства безкорсетного, то це означає, що нам необхідно змінити ці цінності, фундаментальні цінності людей в напрямку цінностей самовираження. Хорошо, цінності ми поміняли. Наступне запитання, яке одразу виникає, а яка мета, яка візія, що ми хочемо в ніякому світлому будущем побачити?
Тобто, яка візія для цієї країни, яка називається Україна? Те, що Несторівська запропонувала як умовно в лапках національна ідея, вона абсолютно не нова, а це та, яка визначається Європою і багатьма країнами, які знаходяться на вищій траєкторії розвитку своєї, це називається сталий розвиток. Тобто, що таке сталий розвиток? От якщо знову ж таки ми чуємо цей термін, він у нас там на слуху, але що він означає конкретно? От якщо запитати, знову ж таки, що таке сталий розвиток, кожен з вас дасть от, рівно стільки, скільки нас є, кожен дасть свою відповідь. Насправді можна так сказати, що є вже якийсь світовий консенсус, про що йдеться. Йдеться про те, що сталим розвитком називають те, що коли ми розвиваємось, коли наш розвиток, так як ми будуємо, розвиваємо, створюємо щось, воно враховує не лише наші інтереси, а інтереси наступних поколінь. Тобто тих людей, яких ще нема серед нас в цьому залі, і вони ще навіть, можливо, не плануються. От коли ми будемо приймати рішення, які ми приймаємо зараз, з врахуванням інтересів тих поколінь, які будуть поза нами і після нас, от тоді ми зможемо сказати, що ми вийшли на сталий розвиток. Коли кожне наше рішення буде враховувати не лише свої меркантильні інтереси та групи інтересів, з якими ми працюємо, а так само значно тих людей, яких ще з нами не є, які будуть після нас. А ще конкретніше, це так високофілософське визначення. А якщо говорити конкретніше, то сталий розвиток – це є стан 6 суспільних капіталів. Які це є капітали? Це я мушу шпаргалку підглядати, бо всі не пам'ятаю, вибачте. Це перш за все людський. Що таке людський капітал? Це всі ми і що ми знаємо і вміємо, наші компетенції. Тобто, з кількома мовами ми всі разом з вами зараз, от на нас там 50 чи скільки нас є, з кількома мовами ми розмовляємо. Що ми вміємо робити? А які у нас, що ми знаємо, які знання, якими там технологіями ми володіємо. Це є людський капітал, це якість людського капіталу. В цій країні, в Україні, він підвищується чи він зменшується? Тобто це філософське запитання. Якщо він постійно зростає, якість людського капіталу, це означає, що принаймні в цьому аспекті ми досягли якогось сталого розвитку. Інше – це є соціальний капітал, це контакти, взаємодія між нами. Чи ми шушукаємося з родственниками на кухні? Чи ми є учасниками якихось громадських організацій, об'єднань, професійних, громадських, активістських, партій, що ще. Тобто ми беремо участь в бізнесах, наглядових радах, ми є акціонерами, ми голосуємо за щось. Тобто ми знаємо таких людей, ми беремо участь в таких групах. Це зв'язки, це соціальний капітал. Він у нас зростає чи він у нас зменшується? Це стан суспільства. Інше – це є, наприклад, інтелектуальний творчий. Тобто ми напрацьовуємо нові концепти культурні, ми напрацьовуємо нові патенти, ми зробимо нові винаходи, ми придумуємо, ми креативимо чи ні, чи ми копіпейстимо і платимо комусь іншому за те, щоб нам приїхали і нарисували оцей готель. Так? Тобто цей інтелектуальний творчий капітал країни, людей. Інший – це є індустріальний. Це то місто Харків, це то місто, в якому про це треба говорити. Це якого рівня у нас є технології, так? Тобто індустріальний промисловий капітал. 7-го рівня, 1-го рівня, ті, хто в темі, ці зрозуміють, про що я говорю. Тобто чи є у нас обладнання, яке воно, скільки у нас тих промислових взагалі потужностей загалом в країні. Вони зростають, чи ми їх ріжемо на металобрухт? Так? Тобто це той капітал, яким ми всі спільно володіємо, навіть якщо він є приватний. Але чи він в нашій країні зростає, чи ні? Тобто це є теж ознака сталого розвитку. Ми маємо, очевидно, що природній капітал, тут мені не треба говорити, думаю, багато з вас розуміє, чи ми забруднюємо, загаджуємо, чи у нас стає краще, зеленіше, чистіше, і воду з крана можна пити, чи не можна її пити. І фінансовий капітал. Це той капітал, про який дуже часто в таких середовищах інтелектуальних теж ми забуваємо. Насправді це кардинально важливий капітал. Чи фінансовий капітал у нас зростає, чи ми стаємо бідніші, чи наші компанії стають бідніші. Чи ми через те, що ми володіємо якимись акціями наших компаній, ми всі стаємо заможнішими. Тобто ці 6 капіталів, їхнє постійне зростання, а це ой, як складно зробити так, щоб всі 6 одночасно зростали, це є та якби, заповітна мрія, до якої треба прагнути різними способами карабкатись. Тобто це є той шлях до національної ідеї, до сталого розвитку. Яким чином до того стану ідеального сталого розвитку можна прийти? Те, про що дебатувала Несторівська група і на що ми вийшли, це є питання, це шлях від закритого доступу до відкритого доступу. В чому заключається ключовість даної тези? Те, що зараз в Україні у нас склалася система обмеженого або закритого доступу. Коли
доступ до ресурсів, чи це гроші, чи це земля, чи це можливості, визначаються не відкритим змаганням у відкритий спосіб відповідності до прозорих правил, а відповідності, а відбувається завдяки тому, хто кого знає, або обмеженому доступу, відповідності до зв'язків, до знань щодо певної інформації, яку тільки ви знаєте. Тобто це є обмежений доступ до ресурсів. Якщо ще простіше перекласти на хлопський розум з такими прикладами, умовно кажучи, у вас є там 2 мільйони, ви хочете побудувати готель в центрі Харкова. У вас є доступ до земельної ділянки. Ви можете в відкритий спосіб знайти ділянку, в якій ви можете побудувати готель за ваші гроші? Певно, ні. Якщо ви знаєте когось, ви знайдете цю ділянку. Інше питання, якщо, наприклад, вам потрібно підняти, назвемо це так, 5 мільйонів чи там 500 тисяч, 50 тисяч на старт вашого міні-бізнесу, який ви хочете. Чи ви маєте доступ до тих коштів? У вас є можливості звернутися з вашою ідеєю і отримати ці кошти де завгодно? У вас немає цієї можливості. Але є люди, які мають можливість отримати це з різних джерел і ту суму, яка їм потрібна. Це означає, що хтось має доступ, і цей доступ обмежений, тому що більшість не має доступу до цього. І можливостей, тобто правил, рамок, яким чином ви можете отримати такі можливості, у нас наразі не є. Крім того, про що говорить оцей обмежений доступ? Це те, що в багатьох випадках він... Причиною його появи є мислення в рамках, тобто в термінах гри з нульовою сумою. Що таке гра з нульовою сумою? Це, наприклад, є у вас тут, не знаю, у вас є тут заможні люди, умовно кажучи, а у них все є. А у мене нема стільки. І я хочу забрати у нього і мати собі те, що він має. Я хочу забрати, тому що я хочу. Да? Тому що мені належить, і я якби, що від цього зміниться? Якщо я просто говорю такою мовою, це означає, що я хочу просто перерозподілити. У нього є одна штука, у мене є нуль. Я хочу забрати одну штуку і перенести до себе. Сума змінилась? Не змінилась. Нуль плюс один завжди дорівнює один, незалежно від того, кому належить одиничка. Натомість гра з позитивною сумою – це коли у мене є нуль, у нього є один, або, можливо, у мене є один, а у нього є теж один. Як зробити так, щоб у нас було 2-2, і у нас стало 4? Тобто, як зробити у взаємодії так, щоб ми створили ту додану вартість для того, щоб примножувати активи, блага, для того, щоб їх ставало більше, і ми змогли збагачуватись взаємно, не перерозподіляти, тобто не грати в гру з обмеженим доступом, з нульовою сумою, а для того, щоб грати в ту win-win гру, коли ми обидвоє від даної взаємодії, як учасники цього суспільства, виграємо. Яким чином ми можемо пройти? Тобто, отже, це є якби проблема. Да? Ми знаємо, куди ми хочемо пройти. Це сталий розвиток, це оцей рівномірний, гармонійний розвиток тих 6 капіталів. Розуміємо проблему. Як туди прийти? Нам потрібно домовлятися. Нам потрібно кому нам? Українцям, громадянам і різним секторам. Тобто ми живемо в суспільстві, в якому є громадяни, тобто громадянське суспільство, ми маємо громадські організації, або ми там любимо виходити на якісь протести, тобто ми голосуємо, ми є громадяни. З іншої сторони є влада, ніякої абстрактної, але воно є. Тобто це влада, яка має певні важелі. І ми маємо бізнес. Великий, маленький, мікро, але він є. Це сектори економіки, три сектори економіки. І ми працюємо зараз в певній рамці, яка вибудувалася. Ми його зараз називаємо суспільний договір там, корупційного консенсусу. Так? Тобто бізнес грає за своїми правилами обмеженого доступу, громадяни теж шукають, там, як з ЖЕКом розібратися, як з міською радою повирішувати. Тобто ми теж бавимося за тими самими правилами. Тобто, люби Боже правду, ми живемо в таких умовах. Тобто як це змінити? Це означає, що нам треба домовитись, досягти нового суспільного договору. То нам треба домовитись, причому не підписувати якісь гучні декларації, не треба переміняти Конституцію, а просто проговорити в суспільстві, як ми хочемо працювати. І от ми шляхом довгих дебатів вийшли на таких 7 пунктів, які, на нашу думку, є доволі цікавими. 2 з тих пунктів, чи скільки їх там є? Чи... 9, 2 вже є у нас. Та добра новина, що з 9 у нас вже 2 пункти, виявляється, суспільного договору є.
Перше з них – це то, що з різними соціологічними дослідженнями, що більшість мешканців України, незалежно від того, де вони живуть, бажають бачити Україну незалежною, жити в єдиній незалежній країні. Тобто це означає про те, що ці питання про те, чи сталася нація, чи не сталася нація, слава Богу, ми цим вирішили і погодили, що ми хочемо жити в Україні. Слава Богу. Наступне запитання, друге, це те, що для всіх українців, незалежно від того, де ми живемо, якою мовою ми розмовляємо, які статки ми маємо, для нас фундаментально важливим є гідність, власна гідність в усіх її проявах. Тобто отут ми з вами можемо розділятися думками, бути по різні сторони барикади, але де ми однозначно всі погоджуємось, це те, що гідність для нас є фундаментально важливим. Тобто люди не погоджуються, коли до них ставляться як до нічого, так, до нуля. Тобто де б ми не були, тобто, і це є супер. Тобто це означає, що ця суб'єктність, якби, можливо, це ще не є ознакою суб'єктності, але те, що вже люди не готові, щоб з ними просто там поцуралися і кидалися в різні сторони. Тобто гідність для українців є фундаментальна. Добре, але це є дві з дев'яти умов нового суспільного договору. Які є інші? Третя, це про яку ми так дискутували шляхом там дедукції, чек це називається по-науковому, вибачте, не знаю. Вийшли на те, що нам потрібно домовитись говорити про істотно важливі речі, а не говорити про те, що нам хочеться говорити. Ще раз повторюся: говорити про те, що є важливе в суспільному дискурсі, а не про те, про що легко і хочеться говорити. Ще простіше, прикладами. Давайте зараз почнемо з вами дебатувати, російська чи українська мова, яка має бути. Це легко, це просто, і починати між собою там чубитись на тему, а чому ми не говоримо на русском, а т.д. і т.п. Тобто це дурне запитання, яке не приносить ніякої, вибачте, якщо для когось воно там реально до душі, це кардинально важливе. Я розмовляю тою, російська моя рідна, але чуєте, мені простіше, легше говорити українською зараз, в даний момент, і відповідно, але є речі більш важливі. Це питання, як нам налагодити роботу інститутів, як ми маємо працювати, як змінити цю корупцію, як перейти до нових цінностей. Це є більш ще складніші речі, про які нам треба говорити, і про це треба приділяти час, а не чубитись, сваритися і організовувати шоу на теми, які фундаментально не наближають нас до стану сталого розвитку. Тобто це є ще третя річ суспільного договору, третя умова, яку нам треба досягти. Четверта – це ми маємо домовитись бути готовими відійти від гри з нульовою сумою до гри з позитивною сумою. Про що мова? Уявіть, ви все життя були девелопером, да? Тобто цим забудовником, ви будували. І все життя ви домовлялися з міською радою про те, яким чином ви отримаєте доступ до земельної ділянки. В певний момент ви маєте сказати, я так більше не хочу. Я хочу, щоб мені міська рада казала, ви можете будувати ось там, ось там, ось там. І це коштує стільки-то, стільки-то, стільки-то. І тоді ми конкуруємо. Офіційно. Офіційно, так? Уявляєте, яка це має бути готовність? Ми особисто, це ми говоримо про там, я не знаю, можливо, дай Боже, щоб серед вас були девелопери в аудиторії. Але це може бути на особистому рівні. Да? Тобто ти йдеш до лікаря, і там, я йому дам 20-ку, чи я йому не дам. Да? Чому я маємо давати? Або має бути готовність ділитися своїми ресурсами і виступати, і конкурувати за ресурс. Не шукати шляхи, як мені знайти доступ до бюджетних коштів, а вимагати, щоб був прозорий тендер. Це поведінка, зміна поведінки, і це має бути на рівні суспільного договору. Інша умова – це є визнання суспільної та регіонального розмаїття як нашого потенційного багатства. Про що тут йдеться? Про те, що Україна, які б ми не були, і які б ми всі однаково не були, насправді ми є дуже розмиті. По суті своєї роботи, через те, що я працюю в агенції економічного розвитку, я багато подорожую по Україні. І насправді наші регіони дуже відрізняються. Да? Тобто Харків, Запоріжжя, можна сказати, ментально це величезна різниця. Донецьк перед відомими подіями і Харків – це теж різні. Здавалось би, нам, якщо дивитися зі Львова, з точки зору Львова, це здається, та що там Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Донецьк – почти рядом, почти однакові. Насправді кардинально різні підходи. Відрізняються способи, як люди думають, як організована економіка, як люди поводяться між собою. Від кухонних розмов до поведінки великих бізнесів в даному регіоні. І насправді це супер.
це класно. Тобто, якщо ми визнаємо, і ми готові домовитись, що у нас є різні моделі, і кожен регіон може організовувати спосіб рамки своєї роботи в рамках єдиної країни в певний спосіб, навіть на рівні громад у нас можуть бути по-різному. Одна громада хоче, щоб робіть, що хочете, інша громада хоче це регулювати, та будь ласка. І тоді у нас в країні люди можуть знаходити різні моделі, де їм зручніше. Тобто, одне місто хоче розвивати креативні індустрії, інше місто хоче важку промисловість розвивати, будь ласка. Для одних наука важлива, для третіх там креативний клас той самий вище згаданий важливий. Тобто у нас має бути тоді змагальність у тих регіональних моделей, суспільних моделей, і це прекрасно. Чим більше у нас таких моделей, тим більше у нас розмаїття, тим сильніше ми разом. Інший пункт умова суспільного договору, про який ми говоримо, це переосмислення взаємин держави і суспільства. Це те, про що говорила Вікторія. Це те, що і це вже стається, що ми сприймаємо державу не як влада, да? Тобто ніяка незрозуміла влада, там ніхто не существує. Да? Тобто це влада, це люди, яких ми обрали для того, щоб вони виконували певні функції, які нам важливі. Тобто це наш інструмент досягнення того, що ми як суспільство хочемо. І от контроль над владою, розуміння, що коли ми говоримо «влада», ми говоримо, що це може бути я, що це може бути ви. Будь-хто, хто вживає слово «влада», «держава», «держава винна», це означає, що ви можете бути винні, бо держава – це ви. Так? Тобто оця суб'єктність держави і переосмислення відносин. Припинення кидання фразами загального типу на кшталт влада, держава, хтось там. Це такі самі люди. Хто конкретно? Це можете бути ви завтра. Так? Тобто це теж суспільний договір. Це вимагає від нас всіх ментального зусилля думати про ці всі великі речі, які там десь непонятно де сидять, або тут в міській раді, обласній раді, як звичайних людей. Такі самі інструменти, які виконують певну функцію, яку ми їм сказали робити. Інший принцип – це є принцип дотримання особистої відповідальності. Українці унікальні в світі в бажанні уникати відповідальності. Тобто ми чемпіони по тому, щоб знайти нікого, ніхто зробить, розумієте? Ніхто не существує. Тобто або це хтось конкретно має робити, конкретний інститут, або ми маємо брати відповідальність за наші там будинки, за наші міста, за наш громадський транспорт. Тобто готовність брати відповідальність – це є умова нового суспільного договору. Що конкретно кожен з нас допомагає вирішувати, за що ми відповідаємо поза виконання наших там посадових обов'язків на роботі? Ми, як громадяни, обтяжені додатковими зобов'язаннями. Ми маємо контролювати, маємо брати участь, маємо пропонувати, маємо вимагати, маємо ходити, долучатись. Тобто у нас насправді зайнятий час, повністю розписаний. І цю відповідальність ми маємо готові на себе брати. І наступним пунктом, передостаннім умовою суспільного договору нового, це є відкритість і прозорість правил гри. Це насправді дуже легко зрозуміти. Зараз у нас настільки все мутне, що ти не знаєш, що і як. Тобто є некий бюджет, як він розподіляється, конкретно, як розподіляється. Говорячи про мою улюблену тему з девелоперами, тобто як я можу отримати 2 гектара в центрі Харкова для будівництва свого котеджного містечка. Тобто які правила гри, до кого я маю звернутися, хто виділяє, як. Чи це чітко і зрозуміло для всіх, чи це закручено так, для того, щоб легітимізувати оцю систему з обмеженим доступом. Тобто закони теж можуть бути корупційні, так? А мають бути прозорі правила гри. Вони мають бути, ви знаєте, як отримати доступ до цього ресурсу. І останній пункт нового суспільного договору, про який ми говоримо, це є повага гідності іншого, має так само передбачати і повагу до його права на пасивність як спосіб життя. Це складна теза, яку я попробую пояснити. В суспільстві ми вже згадувався такий термін, як патерналізм. Що таке патерналізм? Патерналізм – це бажання не брати на себе відповідальність і бажання, щоб за тебе хтось вирішував, зокрема держава. Тобто, пригадуйте, як в старі радянські часи тобі давали там, розподіляли на роботу, давали квартиру, давали дачу, давали машину, що ще давали. Ну, почти все давали. Да? Тобто, і це називається патерналізм. Мені не треба нічого вирішувати, мені не треба особливо напрягатись, мені треба тільки напрягатись, щоб знайти зв'язки, знайти оці корупційний доступ до ресурсу, щоб мені дали краще, ніж іншому.
А це називається патерналізм. Бажання, щоб за мене все зробили. Щоб мені дали роботу, мені дали квартиру, мені дали гроші. І таких патерналістів в нашому суспільстві є дуже багато. Вони переважають. І от наша теза є про те, що ці люди теж, як і всі українці, вони є українці, вони хочуть бути гідними. Тобто, з одної сторони, активна частина населення, яка хоче досягати, яка хоче творити в своїх ділянках, ми можемо сказати, забули про тих патерналістів, дали їм там 5 гривень, щоб їм було все хорошо, і не заважайте. Але це неправильно. Тобто, ми маємо, як активна частина населення, так само поважати їхню гідність. Нам ще треба домовити, що це означає. Але це можливо, що нам треба сплачувати ті податки для того, щоб люди, які патерналісти, які не готові брати на себе відповідальність, вони теж відчували певний рівень гідності. Тому що ми всі українці, і вони теж мають жити гідно. І для цього проактивні мають розуміти, що ми маємо сплачувати ці податки для того, щоб забезпечити можливості для себе. І мета для нас – це щоб з часом кількість патерналістів зменшувалася. Тобто цей той шлях до сталого розвитку. Чим менше буде у нас людей, які не беруть участь, які не активні, які не проявляють ініціативи, закінчу останній пункт, в відповідності тим краще для суспільства, для його розвитку. Тобто на цьому я і завершую свою частину. Можна йдеться якось про різні податки для активних і неактивних? У нас, якщо ви ще потерпите, у нас ще один виступаючий, ми з вами перейдемо до активної дискусії. Добре? Я не маю права порушувати правила гри. Це зразу продовжувати, так? Власне, я Ігор Колюшко, голова правління Центру політико-правових реформ міста Києва. Я в Несторівській групі як юрист спочатку думав, що в принципі, ну окей, мудрі люди зараз кажуть, що робити, а я скажу, як це в законах написати, і ми швидко вирішимо наші всі проблеми. Але чим далі ми дискутували, чим далі ми заглиблювалися власне, оці міждисциплінарні дискусії, спроби подивитися на ті самі проблеми з іншої точки зору, іншими фаховими очима, тим більше ставало зрозуміло, що ситуація є надто складна і простих відповідей, звичайно, не існує. Тим не менше, я зараз хочу в останній частині нашої презентації трошки зупинитися на питаннях, як все це можна впроваджувати в життя, як можна досягати того, про що ми говорили. Але одну ремарку тільки скажу, ми якось так не домовилися, але мені здається, що в Харкові я, як правило, звик зустрічатися з досить читаючими аудиторіями. І я думаю, що тут доцільно називати ті джерела, з яких ми черпали знання, що ми, звичайно, все це, як правило, не самі придумували, ми дуже багато читали і запозичували і Інгельгарта, і Шварца щодо соціології, і Дугласа Норта щодо оцих економічних підходів, які сьогодні дуже, дуже популярні в дискусіях, в світовій літературі. Багато інших авторів, колеги, напевне, зможуть доповнити. Ну, я, принаймні, сам для себе завчив цих основних, як я жартую, три джерела нашої стратегії. Інгельгард, Шварц і Дуглас Норт. Так от, власне, в цих книжках багато говориться про те, що суспільство з обмеженим доступом є не чимось таким аномальним, а насправді воно є природнім, і більшість країн, на жаль, живуть саме в таких умовах. Меншість країн в світі досягли стандартів відкритого доступу і ефективних розвинутих суспільств. І, як правило, практика останніх років показує, останніх десятиліть, принаймні, показує, що перехід від обмеженого доступу до відкритого доступу завжди ставався скачкоподібно в результаті якихось таких екстремальних подій. Це не завжди була ефективна там диктаторська влада, як це в Сінгапурі, наприклад, але це завжди все-таки була
якась особливість, яка давала можливість суспільству досить швидко зробити певний скачок в своєму розвитку. І от на нашу думку, Майдан, Революція Гідності, які ми пережили зовсім недавно, давала нам подібний шанс. На жаль, сьогодні ми вже можемо сказати, не знаю, чи там 100% згідні, але більшість із нас, принаймні, погоджуються з цим, що сьогодні можемо констатувати, що ми цим шансом не скористалися. Важко впевнено сказати, чи це тільки наша вина, чи так склалося об'єктивно. Принаймні, очевидно, що два основних фактори перешкодили нам це зробити. Перший фактор лежить на нашій відповідальності як суспільству – це відсутність узгодженої стратегії. На момент Революції Гідності ми не мали в суспільстві достатньо проговорених, опрацьованих і продекларованих стратегій суспільного розвитку для того, щоб влада, яка прийшла за результатами революції, не мала уже вибору. Вона чітко знала і декларувала, не просто декларувала якісь такі гарні привабливі лозунги, а чітко знала, що і як треба робити для того, щоб цих лозунгів досягнути. Ми просто, як суспільство, не були до цього готові. В багатьох дискусіях на Майдані за ті 3 місяці я там пробував і лекції читати в тому університеті, відкритому університеті Майдану, і багато дискусій проводив. От вже тоді було очевидно, що попри те, що більшість людей, навіть тих, які зібралися на Майдані, а це не все суспільство, і з одного боку, і з другого боку, це найактивніші люди, раз вони прийшли на Майдан, але тим не менше, серед них були найрізноманітніші погляди, і єдності досягати в дискусіях було дуже тяжко. Ну і друга, звичайно, причина – це те, що зразу після Революції Гідності у нас почалося військове вторгнення, почалася агресія, почалася війна, і це, звичайно, завжди не сприяє швидким перетворенням і реформам. Хоча і тут не все так однозначно, я в кінці до цього повернуся. Власне, які ж реформи треба було зробити? Що треба було робити, щоб ми почали наближатися до того, про що ми говорили власне в оцих пунктах нового суспільного договору? Ну, насамперед, це треба пробувати досягати верховенства права, або іншими словами, правовладдя. Це базова категорія, ціннісна категорія організації суспільства, яка, якщо знову ж таки попробувати її на хлопський розум одним реченням перекласти, це тоді, коли в суспільстві керують правила, а не воля суб'єкта. Не так, як мені сьогодні захотілося, бо я сьогодні на посаді, бо я сьогодні якийсь там президент, міністр, ще хтось, а так, як встановлено правилами. Якщо я хочу, щоб було по-іншому, я повинен докласти зусиль, щоб змінити ці правила в легітимний, прозорий, зрозумілий для всіх спосіб. Щоб всі інші учасники суспільства визнали цю зміну правил, і тоді за новими правилами можна поступити по-іншому. Отак працюють суспільства там, де є повага до верховенства права або де панує правовладдя. На жаль, незважаючи на всі декларації, ми дуже мало і дуже повільно рухаємося до цих стандартів. І, на жаль, наша влада не демонструє тут позитивного прикладу дуже часто. А, на жаль, ситуація є така, що дуже важко очікувати від громадян високих стандартів поваги до права тоді, коли влада зневажає право. Влада повинна показувати приклад. Тільки тоді можна очікувати, що громадяни повірять в цей новий суспільний договір, базований на принципі верховенства права. Наслідком, власне, панування права зразу ж повинна ставати справедлива і прозора, і ефективна судова влада. Ми, на жаль, тут взагалі буксуємо 1,5 року абсолютно на місці. Вчора відбулося чергове засідання Конституційної комісії, яке обговорювало якраз законопроект про
реформу судової влади, і так виглядає, що домовитися про якісь суттєві зрушення в цьому питанні не вдається. Всі ініціативи, які спрямовані від громадськості, від багатьох, я б сказав так, прогресивних політиків на радикальну реформу судової влади, розбиваються об бажання насамперед адміністрації президента зберегти старі інструменти, старі моделі відносин влади, політичної влади і судів. І тут прогресу поки що не видно. Наступний пункт, який надзвичайно важливий, це інституційна побудова виконавчої влади і місцевого самоврядування. І тут ми нічого не досягнемо, якщо ми не проведемо реформу децентралізації, якщо ми не зміцнимо місцеве самоврядування, якщо ми не реформуємо державну службу, не реформуємо сам Кабінет міністрів. І в усіх цих питаннях, на жаль, ми знову ж таки пробуксовуємо. І оця пробуксовка, насамперед, в реформах адміністративних і в реформах судових, це якраз є те, що дає підстави сьогодні нам говорити, що ми втратили шанс на скачкоподібний розвиток. І сьогодні, очевидно, знову ж таки перед нами лежить якийсь там простір часу, який, впродовж якого ми будемо змушені рухатися досить еволюційно, досить повільно. Хіба, може, знов станеться якась подія, яка дасть нам новий шанс? Ніхто не знає, що це може бути, але таких теоретично подій можна допустити багато. І що ж робити, власне, громадянам в цій ситуації? Ну, знову ж таки, якщо в революційній ситуації, в умовах скачкоподібного розвитку, величезна роль лягає на лідерів, на політичних лідерів, на тих, хто веде країну, від них залежить все насамперед, то в умовах еволюційного розвитку значно більше залежить від суспільства і від самих громадян. Влада завжди буде в цих умовах демонструвати пасивність і звичку зберігати старі усталені методи і процедури. Це властивість, іманентна властивість бюрократії завжди протидіяти реформам. І от, власне, в таких умовах бюрократія домінує в владі. Суспільство повинно докладати зусиль для того, щоб долати оцей опір бюрократії, опір всього владного механізму до змін. І механізмом такого опору є самоорганізація громадян. Самоорганізація – це, власне, те, що описувалося тими термінами, які, про які говорив Володимир, власне, і соціальний капітал, до того, що він дуже гарно говорив, я б тільки ще додав слово «довіра». Соціальний капітал неможливий або він невисокий, якщо немає довіри в різних суспільних інституцій між собою, в громадян до інституцій і так далі, і тому подібне. Власне, щоб не вдаватися в такі детальні якісь пояснення, я обмежуся лише фразою, що самоорганізація може бути в різних формах, це і за територіальною основою, і за професійною основою, і просто за інтересами. Будь-яка самоорганізація громадян, якщо вона дає можливість організовуватися, бути активними і довіряти один одному, вона сприяє розвитку, тому що вона допомагає громадянам ідентифікувати свої проблеми, на цій основі вести діалог з владою про свої інтереси, і тільки на цій основі вже можна будувати ефективні системи контролю за владою. Будь-яка інша форма, якщо наші активісти дуже часто починають із контролю за владою, і це потім приводить до розчарування, тому що ніякий контроль не буде ефективний, якщо ми самі не домовилися і не зрозуміли, що ми хочемо від цієї влади. А от для того мусить бути пророблена певна домашня робота, яка називається самоорганізацією. І тут на завершення власне свого виступу я от сам поділюся з вами таким парадоксом, до якого приходжу я. Дивлячись на нашу країну, на наше суспільство, з одного боку, здається, у нас тотально домінує патерналізм.
подивимося соціологічні опитування, подивимося різні сфери, у нас мінімум активності, і всі чекають, що держава всім все повинна дати. В той же час ми за останні півтора роки продемонстрували унікальні в світовому масштабі стандарти і приклади волонтерської діяльності в сфері співпраці з армією, з, скажімо так, в сфері оборони нашої країни. Я весь час мучаюсь над проблемою, чому ми можемо бути надзвичайно ефективними в цій сфері, як суспільство. І можна довго приводити десятки прикладів, які грандіозні задачі розв'язуються на волонтерських засадах виключно по телефону. Людьми, які ніколи не зустрічалися і не бачилися один з одним. І тут панує довіра, тут панує виконання зобов'язань. В той же час ми не можемо організуватися в ОСББ, ми не можемо в селі, де кожен один одного знає, ми не можемо домовитися, як і куди вивозити сміття, і так далі, і тому подібне. Я пробую знайти відповідь, яка різниця, чому там можемо, там не можемо. Єдине, що я бачу, можливо, тому, що там питання загроження нашої безпеки. І воно виступає стимулом. Але в той же час теорія цінностей каже, що коли загрожена безпека, то суспільство і люди не схильні до розвитку. От де отут, здається, парадокс. Ми замкнулися в цій дискусії. І знайти відповідь не так просто. Загроза безпеки – це добре чи це погано? З одного боку, теорія каже, що це погано, це блокує розвиток особистості. А з другого боку, людина загнана в кут, здатна творити дива. От така приблизно ситуація, в якій переживає зараз наша країна. І це те, про що нам всім треба думати і шукати шляхи і виходи, що кожен з нас може робити для розвитку нашої країни. Дякую. Я хочу подякувати за те, що ця група зробила такий внесок великий в розвиток суспільства, тому що насправді вони продумали багато того, на що в мене не було часу. Вони зробили частину моєї роботи, знову ж таки, як громадянини, особисто від мене величезне дякую. Ми починаємо частину питань-відповідей, це приблизно годину ми попрацюємо. Будь ласка. І якщо можливо, одне питання, я нагадаю, і краще, якщо ви все ж таки ще скажете, до кого саме питання. Кожного з виступаючих питання, але я буду задавати одне до одного, а потім буду іншим разом. Найбільш критичний. Я просто думаю, що потім я матиму можливість задати іншим. Я хотів до пана Ігоря Калюшка, ось в зв'язку зі сказаною проблемою стосовно того, як можливо в часи суспільної скрути суспільство здатне мобілізуватися. Можливо, просто не всі теорії було розглянуто групою. Тому що існують системи мобілізації суспільства, да? Тобто коли суспільство групується, єднається, тобто, можливо, просто коли ви працювали у своєму колі, просто не вистачило людей, обізнаних у теоріях мобілізації суспільства. Тобто ті ж самі кризи, котрі долаються економічні, да? Тобто теж вони передбачають, що криза об'єднує якихось інших людей і вона починає долатися саме на цьому моменті. І питання в чому полягає? Тобто питання безпеки, по суті своїй, воно ніколи не буде вирішене, тому що чим більше людина забезпечена, тим більшими її більш високими є її вимоги до безпеки. Тобто це, так би мовити, такі поняття безпека, яке ніколи не може бути повністю задоволене. Тобто якщо людина їздить у броньованому мерседесі, на неї може впасти, скажімо, ядерна бомба там, або щось іще таке може статися. Тобто кожна небезпека, так би мовити, чим більше ви забезпечені, тим більше небезпека вам може загрожувати. Тому питання безпеки, от як ви думаєте, чи варто його взагалі висувати
в основу ваших побутов? Тобто, чи варта вона того, це поняття безпеки, щоб на ньому робити наголос і від нього відштовхуватися у побудовах, які ви пропонуєте суспільству? Я скажу кілька речень, а потім, можливо, Вікторія доповнить відповідь на це питання. Коли ми починали нашу роботу, наші дискусії, це було ще до Майдану, ще, здавалося б, так навіть його на горизонті не видно було. І тоді безпека в нас випливла в першу чергу з того, що за соціологічними опитуваннями, за тими ж методиками Інгелгарта і Шварца, виявлялося, що на відміну від інших там західноєвропейських суспільств, у нас набагато вища увага приділяється громадянами питанням безпеки. І я, наприклад, взагалі цьому не приділяв великого значення. Я вважав, що це абсолютно очевидно. Оскільки в нас більша загроза безпеки, то ми про неї і турбуємося. Там, де це нормальна річ, безпека, люди про це не думають. Люди думають про інше і, відповідаючи на ті анкети, вони називають інші речі. І тому там увага до безпеки, відповідно, не проявляє себе. І, власне, з цієї логіки я десь розумів оцю от побудову, про яку згадувала сьогодні Вікторія, що в країні, де є загроза безпеки, люди не мають часу, не мають можливості думати про розвиток, про творчість і так далі. Вони вирішують щоденні питання безпеки. Харчування, в тому числі безпеки, там, одягу і так далі, першочергових проблем. І воно здавалося б все логічно. Але от те, про що ви говорите, ми дійсно, я не пригадую, щоб ми про це говорили, теорія мобілізації, я не знаю. Якщо є така розроблена теорія, значить нам треба продовжувати працювати і знайомитися з цим, принаймні, я цього не знаю. От, якщо соціологом говорить Дінія Роберта Мертина, то прошу. Він говорив про мобілізацію суспільства. Це працює? Чути мене? Так. Я спробую, дозволю собі швиденько доповнити. Ми вже домовилися, що ми не будемо на одне питання відповідати декількома людьми, але просто тут, щоб деякі речі прояснити. Ми не говорили про мобілізацію саме тому, що ми хотіли сконцентруватися не на тому, як вирішити якусь певну проблему, а яким чином забезпечити, власне, підхід сталого розвитку. Якщо ми говоримо про цю дилему, яку Ігор зазначив, йдеться про те, що так, ми можемо змобілізуватися, але в цьому стані змобілізованості ми навряд чи будемо думати про питання сталого розвитку. Ми можемо вирішити ще швидко, захиститися, так? Але чи нам це дозволить сісти за стіл і переосмислювати правила гри? А саме це веде до того, що ми можемо перейти до сталого розвитку. Тобто мобілізація, вона потрібна, вона важлива, це такий струс ціннісний. Да? Але саме для того, щоб перейти до сугу, до того, щоб зміни відбулися і вони були стійкими, важливо це проговорити, продискутувати, прийняти спільне рішення, яке, в принципі, в стані загроженості важко робити. Я ще хотіла одну річ додати якраз до цього, чому ми, власне, артикулюємо, наголошуємо на цих питаннях, що ми говоримо з вами тут не як просто з громадянами, зрештою, а як з людьми, яких ми можемо вважати агентами змін, тобто на тих, яких лежить більша відповідальність. Ми розуміємо, що якщо ви вже там цим питанням приділяєте увагу, значить ви маєте трошечки місця на них в голові, та? А не змушені постійно думати, а що зі мною станеться. Хоча це також воно висить, воно постійно в нас присутнє. І, власне, механізм, який ми читали в літературі, до якого ми дійшли, це те, що саме агентам змін належить ініціатива в тому, щоб ці правила просувати. Потреба є в юридичній реформі судової системи, в переході до верховенства права. Яким чином це зробити? Так? От, власне, зараз громадські сили мали би сконцентруватися. Одна річ – це реанімаційний пакет реформ. Це теж потрібно. Саме тому в нас складність, що з одного боку пацієнт вмирає, з іншого боку йому не просто реанімацію треба робити, а відновлення повністю всіх систем. Тому треба і то, і то. І якщо вже є ініціативи, які сконцентровані на реанімації, давайте подумаємо, що потрібно для довгого життя, для якості життя і так далі. І це також важливо. Про цеглу, ой, не про цеглу, а про броньований цей. Дивіться, про збільшення. Дивіться, яким чином механізм це діє. Так? Якщо ви, наприклад, певні правила розумієте, то вас зменшується відчуття загроженості, що перше, щось неочікуване може статися, а по-друге, якщо воно станеться, то зрештою хтось понесе відповідальність.
да, наприклад, якщо от там збиття пішохода на переході, да, вас може збити машина на червоне і в будь-якій іншій країні світу, в нас може з більшою ймовірністю. Але ви розумієте, що якщо так станеться, то цей водій швидше за все понесе відповідальність. А в нас ви розумієте, що якщо так станеться, то може ніхто і не понесе відповідальність. І це відмінність, да? Тобто, що звичайно, ви не можете проконтролювати все, і там збільшенням волатильності всієї нашого життя це взагалі неможливо. Ви припускаєте, що ризики є, але що є якісь можливість того, що хтось за це відповідає, або ви за це відповідаєте. Здорово, скажіть, будь ласка, шановні колеги, гості, я хочу зробити вашу роботу і спитати. Підніміть, будь ласка, руку, хто читав, хто вже читав до цього, до того, як прийшов. Просто це так, такий подарунок, щоб ви знали, власне, хто до вас прийшов. От, і по-друге, дуже дякую за цей документ. Коли я його читала вперше, то я його майже, ну як, ну якось прочитала і потім ну просто забула, бо воно просто було, ну вклалося в мою якби схему, те, що в мені є, в конструкцію і все. Потім Тарас Денько мене запитав, він щось процитував, і я навіть взагалі забула, що її читала. Потім прочитала 2 місяці по тому вдруге і абсолютно іншими очима її сприйняла. Тому якщо хтось читав один раз, то рекомендую прочитати знову, і тоді вже це стає твоєю системою аргументації. І те, що тут нині сказано, я чую деякі нові думки, але вони стають новими моїми аргументами, які надзвичайно потрібні і в телепередачах, у радіопередачах, в дискусіях і скрізь. От і таке, ну, моя думка до останньої тези пана Ігоря Калюшка. Ми, напевно, будемо на вас часто так посилатись, тому що новий дуже актуально для Харкова. Я не знаю, мені так здається, все нам розклали, розказали. Отже, чому ви не можете толком так зрозуміти, саме чому так ведеться? А споглядаючи, як наші волонтери працюють, то я можу вам сказати, що наші волонтери використали оту наш патерналізм на користь. Вони працюють і дуже-дуже кажуть, яка у нас погана влада. Нам приходиться це робити самим, і вони доводять і собі, і владі, і суспільству, що ми це можемо. І, тобто вони зле взяли і використали дуже практично. От, і це якраз не патерналізм, це протилежне. Те, що вони роблять, так. Сидить і чекає. Так, але вони постійно в ефірах скрізь кажуть, от у нас яка, ну не всі, я кажу, але дуже багато, от яка влада, вона не робить того, що ми зробимо. І це дуже-дуже добре, мені здається, що хоч так і є. І ось це слово патерналізм останній тиждень я, напевно, разів 30 використала в своїх дискусіях з колегами. І деяким нашим журналістам навіть важко пояснити, вони мене запитують, а що ти розумієш під словом, під цим поняттям патерналізм. Я вже даю там цитати з Вікіпедії, бо там дуже-дуже ясно і зрозуміло це розписано. От, але все одно треба, напевно, якось нам ширше вводити в дискурс якраз оцей наш договір, його може окремі тези, може окремі частини, так само, як ми на своєму Євромайдані протягом року в голови вкладали Українську хартію вільної людини. Тобто ми дискутували по кожній главі, по кожній думці, спочатку по кожному з 3 наріжних каменів, от, що не треба покладати надію ні на владу, ні на політиків, ні на кого, відповідальність на тобі. От, і тоді люди потрошку це вже сприймають, і це стає їхнім власним дискурсом і їхньою системою аргументації. У вас якісь питання? Ну, от, я до пана Ігоря на таку тезу. Це виставка. Дуже якщо дякую. Можна, питання таке, більш-менш. Ми вроді за питання, можливо, напевно, до всіх представників Несторівської групи. Дуже цікавий документ, він підписаний 17 особами і в кінці вони перераховані в алфавітному порядку. Якщо ви звернете увагу, алфавітний порядок по іменам, а не прізвищам. І моє питання, в чому ця інновація, і можливо вона нас якось просуває до змін. Глибокий вопрос. Я вже буду до питання відповідати. Справді. Значить,
Дякую, що ви нам звернули на це увагу, ми про це не знали. Я сподіваюся, що ця відповідь вас влаштує. Ти не знала, я знала. Ти знала, так? Так. Значить, скорше за все, це є наслідок форматування в Word або в Excel. Це моя інтенція, що таке? Це твоя інтенція? От, значить, або інтенція Віки. Тобто це теж бувала причина, чому в Несторівській групі якісь речі ставали несподіваними для інших, зокрема відкриття. Я повернуся до питання, яке ви задавали стосовно договору відкупу. Практично, і це є важлива річ, це є дуже важлива річ. Практично ми говоримо про те, що в суспільстві, в українському суспільстві є величезна частина людей, які бояться змін. Якщо ми будемо боятися змін, і ми будемо реалізовувати цей страх, ми дійдемо до ситуації, при якій страх, власне, саме тому і реалізується, що ми нічого не робимо. Країні потрібні дуже болісні реформи, дуже складні реформи. Такі реформи, які виходять за межі виборчих каденцій. Ну, дам вам приклад. Якщо ми хочемо відлагодити ситуацію в освіті, то нам треба змінити, хто йде у вчительську професію. Нам треба змінити соціальний статус цієї професії. Нам треба змінити перспективи самореалізації для людей в цій професії. Це реформа, яка починається з реформи системи підготовки цих людей. Це реформа, яка стосується дошкільних навчальних закладів, початкової школи, середньої школи, вищої школи, яка йде далі. Тобто, іншими словами, тривалість такої реформи – це десятиліття. В Фінляндії ця реформа стала успішною внаслідок того, що всі мейнстрімні політичні сили між собою домовилися про те, що якою б не була конфігурація на виборах, хто б не перемагав, якою б не була майбутня потенційна коаліція, освітня політика буде ось такою. Німці попробували повторити фінський приклад і не змогли. Практично в українських умовах будь-яка реформа, яка виходить за межі короткого горизонту планування, є дуже ризикованою. Це означає, що нам треба щось зробити для того, щоб ми мали можливість проводити ці зміни в момент, коли вони потрібні, в момент, коли вони можуть давати результати, не тоді, коли вже пізно. Це практично означає, що ми мусимо домовитися про те, що ті, хто хоче бути пасивним, повинні бути пасивні, відмовляючись делегувати свій голос або делегуючи свій голос іншим. Форма, в якій це може бути реалізовано, може бути дуже різною. Починаючи від отримання більшого соціального якогось блага в обмін на відмову від голосу, закінчуючи позитивним підходом, наприклад, розширенням загального виборчого права, чи до, наприклад, того, щоб воно було в дітей, відповідно, в опікунів до моменту досягнення цими дітьми повноліття і так далі. Тобто можуть бути різні варіанти, яким чином це робиться. Але питання полягає в тому, що нам потрібно, тобто ми не обговорювали сам спосіб. Ми розуміємо, що як принцип ми закладаємо те, що ми певний договір відкупу, як він сформульований у Дугласа Нортом, Нобелівського лауреата, повинні зреалізувати всередині. Бо якщо ми цього не будемо робити, ми опинимося в ситуації, коли популістська більшість, чи патерналістська більшість, буде весь час іти за популістськими політичними пропозиціями, і ми практично дійдемо до тої точки, коли сама дискусія втратить сенс, тому що безпекові загрози виростуть настільки, що ми вже не зможемо їм протистояти. Тобто ідея в тому, що на відміну від Сінгапура, це робиться диктаторськи, у нас це буде робитись через, умовно кажучи, гроші. Не обов'язково через гроші, можливо, через якісь інші блага. Тобто, але суть полягає в тому, що так. Чому? Тобто і за цим є своя лінія суджень. В Україні неможлива тотальна централізація влади. Це є не тільки наслідок питання ресурсів, це є так само питання культури політичної, яка є. Ми дуже обговорювали те, що політична культура, власне, робить країну набагато горизонтальнішою. На відміну від Росії, немає очікувань єдиного центру влади. Такі очікування є в політичній культурі Донбасу і Криму,
І, власне, коли Янукович пробував вибудувати ту міцну вертикаль за донбаським прикладом, вона розсипалася миттєво, вона не змогла заіснувати, вона потребувала більше ресурсів, ніж було в системі. А це означає, що диктатура за сингапурським підходом неможлива. І якщо ми хочемо далі тих благ, які, умовно кажучи, є в розвиненого світу, ну там, чи в Сингапуру, якщо так вже образно, метафорично говорити, то це означає, що ми повинні знайти свій спосіб. Цей свій спосіб не повинен уражати права, бо ми погоджуємося на тому, що демократія є базовою моделлю. Ми не відмовляємося від демократії ніяким чином, і ми не створюємо якихось груп, які, наприклад, довічно уражені в своїх правах. Тобто немає ситуації, коли людина, там, наприклад, внаслідок свого походження, чи внаслідок своєї мови, чи внаслідок своєї там релігії, чи ще чогось, не може голосувати. Навпаки, ми бачимо, що культура політична українська є дуже інклюзивною. В Україні немає меншин в тому розумінні, в якому вони є в багатьох інших пострадянських країнах. В Україні всі є українцями. Незалежно від того, якою вони розмовляють мовою, якого вони етнічного походження, релігійного там віросповідання і так далі, і так далі. Тобто ми всі українці, хоч і розмовляємо різними мовами, хоч і по-різному себе бачимо. Але при цьому всьому у нас є життєва загроза в вигляді патерналізму. Це є то, на що ми мусимо звертати увагу. Якби ми не мали ще зовнішньої безпекової загрози, ми, можливо, могли би якимось чином чекати, коли воно перетравиться там з ходом там, одного, двох, трьох, чотирьох поколінь. Але ми маємо, власне, потенційну синергію між внутрішньою загрозою, яка полягає в тому, що ми маємо, от, власне, цей хворий хребет, і зовнішньою загрозою. І сукупність цих двох ставить нас в умови, коли ми мусимо шукати якийсь нетрадиційний для європейського дискурсу пошук, варіант. Тобто... Можна одне речення доповнити? Якщо одне? Одне. Дивіться, от те, що Євген на початку говорив про довгострокове планування державної політики. Це надзвичайно серйозна і, зрештою, непроста проблема. Але в багатьох країнах для вирішення цієї проблеми напрацьований великий інструментарій. І в першу чергу мова йде про те, що якщо ми приймаємо рішення, яке повинно реалізовуватися там 5, 10 і більше років, то до обговорення цього рішення треба обов'язково залучати опозицію, яка є сьогодні. Тому що завтра вона прийде до влади, якщо вона не була учасником підготовки цього рішення, вона його не розумітиме, вона вважатиме, що це щось придумали попередники для себе. І оце, здавалося б, ну, така очевидна річ, а ми не можемо цього добитися в нас ніде. Сьогодні в Верховній Раді обговорюється до другого читання проект закону про державну службу. І ми добиваємося вже багато місяців і років, щоб в державній службі була створена рада державної служби, в яку входили не тільки представники від більшості парламенту, а обов'язково входили представники від опозиції, щоб забезпечити політичну нейтральність державних службовців. Теперішня більшість категорично так само не розуміє цього і записують знову в проєкті тільки від фракцій коаліції. Дякуємо за довге одне речення. Вот скажите, пожалуйста, ну, я уверена, что вы в группе обсуждали вопрос, вот как транслировать вот полученное сконцентрированное знание. Вот есть какие-то мысли, механизмы? Я скажу так, немножечко еще конкретизирую вопрос. Какое-то ожидание от нас у вас есть? Вот вы ездите по разным городам, вот какие-то ожидания? Мы как раз про это говорили на минулом заседании. Тобто мы достаточно много часу цьому приділили, на чем нам сконцентрироваться, каким чином розподілити свои зусилля, потому что ну, нас мало. Так? И мы це робимо волонтерськими зусиллями, і ми всі зайняті люди, і не можемо фізично просто досягти до всіх. І, власне, зараз ми домовилися, що створюємо там маленьку робочу групу серед нас, щоб не всі разом, а просто напрацювала група. Те, яким чином ми будемо ці зусилля робити. До цього ми, власне, робили презентації, декілька презентацій робили в Києві, у Львові, в деяких маленьких містах біля Львова, і зараз ще плануємо Одесу, Маріуполь. В принципі, який підхід був в тому, щоб
говорити саме з тими людьми, яких ми можемо назвати агенти змін, тобто ті, які могли би власне взяти цю аргументацію. Нам важливо не те, що там ой, Нестерівська група сказала, а те, що є просто ті ідеї, да, щоб вони просто поширювались і неважливо, хто їх сказав. І ми цей принцип запозичили власне з попередньої унівської групи, яка достатньо добре спрацювала саме таким підходом, тобто не тим, що ми там розказували всім і мовно продавали себе, а продавали власне ідею. І такий підхід. Але яким чином детальну нашу комунікаційну стратегію ми власне будемо мати трошки пізніше, але отак таким чином. А що ми очікуємо від вас? Можна ще скажу, да? Що ми в принципі що би ми, напевно, найважливіше, що би ми хотіли, щоб на чому би ми розуміли, що наша місія частково виконана, щоб всі ці ідеї, які ми прописали, вони стали для вас вже банальністю. От, напевно, це би було для нас добрий індикатор. Доброго, Дмитрий. У мене такий вопрос. От, в принципі, наверное, к тому, что вы уже написали, у нас общество уже давно созрело. И я не согласен с паном Калюшком на то, ну, по поводу того, что общество не такое какое-то, оно не готовое. Потому что мы явно видели во время Майдана, и я не считаю, что окно возможности оно закрылось, что общество настолько повысило вот уровень запроса на государство, на уровень жизни, который оно хочет иметь сегодня, да, что это, ну, эта сегодняшняя политическая элита, она просто рухнет, и следующая за ней, наверное, рухнет. Но вот у меня вопрос. При каких обстоятельствах или, ну, не вопрос, что это будет, да, вот при каких обстоятельствах, когда это будет? Когда то, о чем вы говорите, то, о чем вы думаете и мечтаете, когда оно будет? Потому что, ну, мы видим, что у нас нету многих институций в обществе, которые не создались. И, наверное, одна из основных проблем то, что... У меня вопрос к пану Евгену. Во многом проблема та, что у нас нету институций, и одна из институций, которую я считаю, одна из основных институций, которую у нас нету в Украине, у нас все время строят партии, уже больше 250, но всегда получается КПСС, нету институции партии. Вот как вы считаете, когда все-таки это наступит? Я думаю, що нам доведеться тут, щоб для того, принаймні, щоб показати, як виглядає дискурс обговорень, вийти. Я не можу дати відповідь від імені групи, я можу дати відповідь від себе, як від учасника групи. Ми маємо два конфліктуючі підходи до вирішення проблем. Перший підхід, його прекрасно окреслив Ігор Колюшко, це підхід вікон можливостей. Тобто, от ми зараз там, значить, вирвались на якусь вершину, швидко там щось, значить, здобули, прапор, значить, втикнули і, значить, сподіваємося, що воно там якось протримається. Через 15 хвилин прийшли наступні, втикнули свій прапор, перший викинули, значить, і через 15 хвилин вже наступні, свій прапор попередній викинули і так далі. І ми в результаті опиняємося в ситуації дня сурка, коли ми весь час переживаємо одну і ту саму проблему. Те, що змінилося фундаментально в країні, воно ми там по-різному спостерігали, як воно змінювалося, бо в Україні відбувся феноменальний просто процес пробудження суспільства. Мені найцікавіше дивитися на цей процес, коли я спілкуюся з російськими соціологами або російськими аналітиками, які намагаються знайти індикатори в Росії, які показують, де ж початок цього процесу в Росії, тобто де він відбувається, чи з білоруськими, наприклад, соціологами. Пробудження суспільства означає фактично, що при тому, що логіка вікон можливостей ще буде якийсь, ну, вона буде мати якісь значення, тому що там один день є кращі шанси, інший день є гірші шанси, але значення матиме не так і не тільки і не стільки вікна можливостей, як значення матиме постійний тиск, постійна присутність якогось фактора. І цим фактором, власне, є суспільство. І дивіться, що ми отримали. Ми отримуємо постійну систему маніпуляцій, яка ставить на меті обмежити право доступу до влади нових гравців.
Ми побачили, що не було відкритих списків на парламентських виборах. Ми отримали систему на місцевих виборах, яка фактично консервує значить, тих гравців, які є більш впізнаваними і дає їм кращі, набагато кращі умови. І от відповідь на запитання, що зробити. Відкрити можливості для того, щоб ми отримали можливість конкуренції між пропозиціями, щоб громади чи суспільство могли вибирати. Як на мене, це дуже важлива вимога, яка так і не зреалізована після Майдану. Це не означає, що вона ніколи не буде зреалізована. Це означає, що ми зараз просто ми втратили один шанс, буде наступний. Якщо перефразовувати істориків, це такий популярний жарт всередині Несторівської групи, там, значить, про Велику Французьку революцію, там, це добре чи погано? Невідомо, бо замало часу пройшло. Тобто, ми ще не знаємо, як будуть розвиватися події після Майдану. Тобто, будь-яка наша поразка може виявитися струсом чи досвідом, який пізніше виявиться нам кращим, і ми потім будемо казати, як добре, що ми тоді зазнали цієї поразки, бо воно нас там мобілізувало, чи зробило кращими, чи зробило розумнішими. Ми не знаємо, як щось реалізується. Часом травматичний досвід дебілізує, часом травматичний досвід мобілізує. Тобто за роботи різних обставин воно стається по-різному. Але якщо говорити про першу річ, без якої неможливо нікуди рухатися, яка має бути? Це є система справедливості в суспільстві. Якщо немає верховенства права, і дуже важливо, це написано тут, верховенство права, а не верховенство закону. Тобто, якщо немає верховенства права, рушити вперед неможливо. І це є то, на чому ми мусимо погодитися, і відповідно ми мусимо розуміти, що якщо ми не можемо всередині суспільства створити систему правил, під якими ми всі підписуємося, ну, то нам буде дуже важко. І місцями ми бачимо, як ці системи правил утверджуються і починають працювати, зокрема там, де до цих правил люди відчувають причетність і де люди відчувають власність на ці правила. Тому що те, що ми мали в Україні за оці останні 25 років, це є продовження відчуття власних правил як окупаційних. Не є гріховним порушити чуже правило, до якого ти не причетний. І звичка існувати в умовах, коли правило визначає хтось інший без урахування твого інтересу, а ти використовуєш корупцію як інструмент захисту себе від несправедливих правил, є дуже сильною. Це культура. І нам цю культуру доведеться змінювати. Один з інструментів зміни цієї культури – це причетність до правил. Це можливість самому формулювати правила. Навіть ризикну піти ще трошки далі. Це практично означає, що в моделі, яку треба добудувати в Україні, влада має бути або маленькою, компактною, утисненою, або вона має бути абсолютно сервісною. Ми ще не знаємо, знову ж таки, в яку модель це вилиється. Тобто ми бачимо, що зараз, наприклад, звичні моделі ламаються. Шведська там, чи скандинавська модель соціалізму, про яку ми дуже часто говорили, виявляється зараз дуже-дуже капіталістичною. Тобто рівень оподаткування, наприклад, в цих країнах може виявитися нижчим, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах, які традиційно вважаються ніби країною з протилежного боку. Але в будь-якому випадку це означає, що нам потрібно включатися, і чим включеніші будуть громадяни, і чим включеніші будуть громади, тим швидше ми зможемо випрацювати системи правил, на яких ми погодимося і в які ми будемо вірити, і тим швидше ми зможемо рушити далі. Ці системи правил не будуть ідеальними, але вони будуть прийнятними для нас. А щодо політичних партій? А політичні партії є просто способом, як ми структуруємося. Тобто зараз ми маємо клуби, ми не маємо ідеологічних політичних партій. Так? А це теж якщо буде реальна конкуренція, це теж окей. Питання полягає в тому, що не існує єдиної моделі, яка там буде найкращою. Тобто є багато європейських країн, де є там велика кількість партій і весь час з'являються нові. Є країни з традиційними дво- або трипартійними моделями. Тобто є країни, які мають якісь там розумієте, питання не є в тому, чи партії дві, чи три, чи п'ять. Чи питання є в тому, чи є вільна дискусія, чи є конкуренція ідей, і чи є реальна можливість вибору.
Я допускаю, що станом на сьогоднішній день ще немає відповіді на запитання для того, значить, що нам буде подобатись, яка модель нам пристане до вподоби. Там 20 років тому вважали, що мажоритарка, потім вважали, що пропорційна система. Потім виявили, що пропорційна система дає такі зловживання, що краще ні, краще в деяких випадках навіть вернутися до мажоритарки. Ага, може бути пропорційна з відкритими списками, її ми ще не пробували, ми ще не знаємо, як воно працює. Тобто, іншими словами, ми зараз, поколувавшись між чорним і білим, починаємо для себе відкривати півтуни. І от по мірі того, як ми будемо просуватися цими півтунами, ми будемо знаходити, власне, що для нас працює краще. Дуже важлива теза, про яку говорив Володимир, це те, що може виявитися, що в різних регіонах є різні підходи, які краще працюють. Може виявитися, що, наприклад, там, в Харкові спосіб, в який будуть відбуватись місцеві вибори, буде відрізнятися від того, як будуть відбуватись місцеві вибори в Одесі, і це окей. Дякую вам за цей виступ. В мене не чутно, да? Дякую. В мене ось, по-перше, з'явилося яке питання, ну, вже після того, навіть як я підняла руку після виступу Вікторії. Тобто ви, ну, просто Вікторія таке промовила, ви нас вважаєте об'єктом, а не суб'єктом. Тобто ви сказали таку фразу, що от ви нас бачите як людей, які будуть розповсюджувати ваші ідеї. А тобто на який зворотній діалог з нами ви налаштовані чи ні? Тому що почали ви з того, що Харків – це академічне місто, і, на жаль, я тут бачу, ну, не так багато представників саме академічної спільноти. Тобто тут зібралися здебільшого громадські активісти, які ходять на такі заходи, в нас немає діалогу з академічною спільнотою. І тут, тому що є певне замикання в своєму колі, в своїх ідеях, і може, знову ж таки, місто як Харків зможе вас підживити своєю візією, своїми якимись новими баченнями. І тому, що тут зі мною якраз прийшла подруга, яка представниця цієї академічної спільноти, і весь час вона мені задає питання, що все це прекрасно, але яким чином це робити? І для того, що ви одразу почали з того, що ви не обговорюєте проблеми того, як це робити, але от саме в нас... Да, і в мене таке питання, що чи не потрібно виходити на нові горизонти, тобто обговорювати це не тільки з гуманітарних позицій, а саме переходити до нейропідходів, які зараз популярні в усьому світі, переходити до обговорення з антропологами, до обговорення з спеціалістами з еволюційної біології, тобто з тими, хто знає відповіді на деякі питання. І не тільки, але просто, ну, я тут теж згадала, наприклад, Збігнєв Буяк, це один з керівників Польської солідарності, зараз пише книгу про польський досвід, про те, як вони досягали консенсусу, саме суспільного консенсусу для реформ. Тобто він певний, що без консенсусу реформи неможливі, і він от погодився поділитися польським і власним досвідом. Дякую. Можна скажу перед перш ніж Євген, тому що просто у нас відбулася розмова з Євгеном, здається, в липні чи в червні. Ні, до поїзду. Після поїзду я зателефонував і десь в червні сказав, що треба приїжджати до Харкова, але нас не цікавить, що таке візія. Нас цікавить в Харкові, як це робити. Ми хочемо розмовляти про це, як робити. Ну, а тепер подивимося. Я був, просто мене як струмом прийняло, коли сказали, що Віка ставиться до когось як до об'єкту, тому що це, власне, претензія, яку Віка дуже часто озвучує, що не можна так робити. Дивіться, на католицькому університеті висить прекрасний, на українському католицькому університеті висить прекрасний слоган «Візьми і зроби». Тобто, нас 17 людей, ми маємо трошки свого часу, ми цей час вклали. Це не означає, що ми сіли як собака на сіні на цьому документі і вважаємо це єдино правильним варіантом. Якщо хтось напише свій апокриф, він може стати Євангелієм. Тобто, розумієте, іншими словами, якщо ви можете збагатити або дискусією з приводу цього, або запереченням,
або критикою, або доповненням. Ну то супер просто. То це найкраще, що може бути. Тому включеність максимальна. Тобто, то, що ми збираємося робити, ми збираємося пояснювати. Дивіться, що ми бачимо. Це є концептуальний документ. У нас немає дискусії концептуальної стосовно того, що ми робимо. І от ми бачимо, наприклад, на реанімаційному пакеті реформ чи на інших майданчиках, де прописуються конкретні законопроекти, конкретні реформи, що вони не сумісні між собою. Тобто ми маємо секторальні підходи, наприклад, група одна пише там щось з економічної реформи, інша група пише, наприклад, щось там з якоїсь реформи гуманітарної, ще інша там з правової і так далі. І ми бачимо, що вони в своїх засновках, тобто в своїх основоположних припущеннях, різні. Бо одні в своєму припущенні вважають, що ми живемо в країні, де, наприклад, влада є лідером, який визначає порядок денний, а інші в своїх припущеннях, значить, це дуже часто ми бачимо підхід, наприклад, який стосується фінансової реформи чи економічної реформи. А інші, наприклад, вважають, що ні, влада є тим, хто є інструментом досягнення реалізації якоїсь волі, яка з'являється в суспільстві. Тобто, і навіть стосовно цього немає консенсусу. Ну, і звичайно, що якщо ми будемо мати закони, які написані за різними припущеннями, вони не будуть разом працювати, вони не сформуються в цілісну систему. Тому друге питання полягає в наступному. Ми, звичайно, що дуже легко на того, хто проявив ініціативу, сказати, ну тепер піди і зроби. Ми не підемо і не зробимо, ми не зможемо. Тобто максимум, що ми зможемо зробити, ми зможемо включитися в дискусію. І тут я хочу вилити, можливо, холодний душ на частину орієнтованих на таку практичну дію колег. Дискусії важливі. І дискусії є формою дії. Бо в дискусії ми відточуємо своє розуміння, яке пізніше ми імплементуємо в своїх вже власне діях. Якщо не буде дискусії, а буде тільки постійна вимога, скажи мені, що я маю робити, то ми опинимося, знову ж таки, ми пройдемо коло і опинимося в тій самій точці дня сурка, з якої ми виходили. Частина з речей, і фінальна, частина з речей, які ви кажете, мене просто фасинують. Я не знаю, що таке нейро ці речі. Я без поняття цього. Я з задоволенням про це би довідався. Воно в моєму списку речей, які я мушу довідатись найближчим часом, десь там, значить, сидить в якомусь там порядку. Немає сенсу примушувати мене чекати, доки я дозрію, дійду, розгребуся з поточними речами і до цього піду. Візьміть і зробіть. Розумієте? Тобто запропонували не дискусію, а задавати питання. А ми ж робимо. Так, дивіться, так це, ну так тоді як це? Значить, поміняйте правила гри. Це і можна. Перетворіться на дискусію, і все, і розумієте, і... Тобто... Нам сказали, що від нас не чекають зворотнього зв'язку. Та Боже, борони, ну так... Початку, це я просто нагадаю, що візія, оця безпосередньо, зайвий раз нагадаю, робилася не один рік, щомісяця, багато годин, багато днів. Тому, коли я теж чую, що є десь багато візій, це все ж таки результат діалогу і дуже складного, особистого, там якого того. І вважати, що я намагаюся шукати нові візії. Але якщо ви приїдете до Києва чи до Львова, я з великим задоволенням піду на візію наукового харківського співтовариства чи спільноти. Ну, дискусія повинна бути, чи це просто столичне гуру. Гуру, а ми, так сказати, от як було задано, ми... Вас хтось образив? Я хочу дискусію, от було, що концептуально... Знаєте, от зараз по очереді ми обов'язково слово дадим. Да, пожалуйста, я подожду очереді. Дякую. Я пригадую, що 12-го року, коли все починалося, тоді були такі цифри, скажімо, проценти тих, хто формує порядок денний. Тобто, щоб змінити суспільний договір, треба, щоб це було. Тоді були цифри, скажімо, там 4% в Україні і 14% Голландія, там, Німеччина і таке інше. Я просто цим не слідкував, цікаво, що змінилося. Зараз цей відсоток ви зондували, щось змінилося з цього року. Скільки зараз? Яка пропорція? Бо
там ми агенти впливу, ви агенти впливу, але скільки результат зараз, на цей момент. Тому що я бачу тут дуже багато знайомих облич. Дякую. Я спробую стисло відповісти. Дивіться, цінності – це та річ, яка міняється відповідно. І ми, знову ж таки, не можемо очікувати від того, що там ми пережили якусь річ, що да, в нас вони можуть якісь речі змінитися, але не всього суспільства одразу. Суспільство українці дуже інертні. І коли ви говорили про те, що ми всі відчули, що під час Майдану ми змінилися, ви змінилися, так, але є ще дуже багато людей, які змінюються трошечки повільніше, ніж ми. Можливо, ви змінилися зараз більше під час цієї дискусії, і хтось інший цю дискусію не мав. Так само, да? І тому ми не те, яким чином ми дивимося, наприклад, на показники ціннісні, що вони означають. Наприклад, ті цифри, про які ви говорите, це ми робили такий спеціальний витяг з європейського дослідження цінностей. Зараз нової хвилі поки що немає того дослідження. Та ми пробували дивитись там по інших індикаторах, але зараз такий трошки турбулентний стан для того, щоб вимірювати цінності, тому що це доволі такі глибокі питання. Окрім того, спосіб збору даних зараз ускладнений, ну і там інші є аспекти. Але коли ми, наприклад, під час самого Майдану пробували запитати людей, взяли, наприклад, 12 принципів Європейської Конституції і розклали їх на щоденні практики, на щоденну ситуацію. Наприклад, там, умовно, чи ви би готові були пройти там поза чергою в кабінет до чиновника, якщо б він сам вас завів? Тобто, чи ви готові відмовитись, да, пройти поза чергою, порушити ці речі? І навіть ті люди, які стояли на Майдані, вони казали, так, там, готові це порушити. Або, наприклад, чи ви готові там написати запит до свого депутата, якщо він порушив виборчу обіцянку? Ні, не готові. Да? Або, наприклад, чи ви готові поскаржитись на брудний громадський транспорт? Ні, не готові. Тобто, коли ми перекладаємо це на щоденну ситуацію, то ми бачимо набагато більше нервнішу ситуацію, ніж нам здається. Так само я хотіла звернути до вашої фрази про критикування влади, волонтерів. Ви сказали про те, що так, але люди кажуть, от влада нічого не робить, погано вона. В тому то і полягає ця зміна, те, що я казав Євген, від чорного і білого до півтонів, що ми не мусимо критикувати владу, любити її або ненавидіти. Так? Це інструмент, ми маємо вчитися взаємодіяти, ви маєте якесь уявлення, ідіть в управління, сидіть спільно, пишіть там якісь зміни до правил або розробляйте цю політику. Зараз чудовий час, власне, переосмислювати те, як відбувається взаємодія в суспільстві. Так? Нам не подобається система освіти, давайте з освітянами сідати і думати, що робити. Ну, тому що інакше, коли як тільки ви залазите в цю сферу, ви бачите, що в тих людей, які зараз сидять в адміністрації, точно не буде стільки часу, як в нас, це дискутувати, це обговорювати, збирати фідбек, якимось чином враховувати результати досліджень і так далі. Тому тут ще дуже багато роботи. І про те, що ми змінились, пішов поштовх, але суспільство ще не змінилось настільки, щоб ми могли говорити про те, що ми вже все зробили. Можна ні? Тобто більше 4, але менше 14. Можливо, але ще точно менше. Спасибо. Я не гуманитарий, я не юрист, я не бизнесмен. Я из немножко другой области, я ученый, я занимаюсь биологией, да, то есть вот со многих сторон вот сегодняшний вот такой вот разговор, он для меня, ну, трудно понятен, почему. Я не очень привыкла к таким формулировкам. Ну, вы хотели фидбэк, я даю просто фидбэк, да, вы же должны знать все срезы общества, да. Мне кажется, очень, ну, как бы декларация очень размытых каких-то вещей, неконкретных, многие люди просто гораздо проще, чем я, они их, ну, как бы не воспримут, понимаете? Надо что-то более такое... Если вы хотите... Ну, как бы, вот как вот агенты влияния? Я вот не могу пересказать то, что вы сказали людям другим. Единственное, что я как бы могу своим образом, примером
ну, содействовать этому. Да, ну, безусловно, я это делаю, конечно же, и так. Вот. Может быть, вот как-то больше ясности вливать, контакта, действительно, диалога понятного. Потом, еще, вот как человек из другой совершенно сферы знаний, да, я вот могу несколько вещей вам, может быть, это будет как бы новая точка зрения для вас, да. Общество инертное, да, но это как бы, понимаете, это вот, есть много вещей, которые неотъемлемо присущи человеческому обществу, биологических, с ними сделать фактически ничего нельзя. Даже тот же патернализм, который, сейчас тормозит, да, наши перемены, на самом деле... Это прекрасный, великолепный эволюционный механизм для консервации тех достижений, которые когда-то себя хорошо зарекомендовали, и общество должно их поддерживать для того, чтобы сохраниться. Понимаете, вот. То есть, как бы, может быть, действительно, ну, я знаю, что существует такая разрозненность в науках, там, гуманитарных, естественных и так далее. Но действительно, много бы вы могли подчеркнуть, если бы, например, посвятили хоть какое-то время там эволюционной биологии, эволюционной психологии. Это довольно простые вещи, они прекрасно ложатся для понимания, но такое понимание общества еще с биологической стороны, оно может быть как-то посодействует. Любові для кожного об'єднання людей, да? Тобто певний рівень конформізму, певний рівень захисту. Так само той механізм, який стосується безпеки, да? Тобто є певні бар'єри, які можливо варто. Ще я мала на увазі щодо інертності, я просто тільки уточнюю все, що рівень інертності в українському суспільстві трошечки вищий, ніж, наприклад, в середньоєвропейських суспільствах. Ну просто щоб ми розуміли. І так само з патерналізмом. Да? Тобто, звісно, що... Звісно, що ми просто, знову ж таки, ми не можемо пояснити це просто і в одних речах. І знову ж таки, до звичайних людей, звичайних громадян так само важко з цим добитися. Чому? Тому що вони також скажуть, а що я з цим зроблю? Як я це вирішу, цим свої щоденні проблеми? Ну, не вирішитиме з цим щоденні проблеми, да? Але принаймні, якщо ви якимось чином це зрозумієте і будете це принаймні втілювати, то важливо, щоб ви не були виключенням. Важливо, щоб ви не були, знаєте, таким негативним відхиленням від норми. Оце, напевно, такий, такий механізм невеличкий. Просто буквально два слова про механізми. Знову ж таки, взагалі, на мій погляд, цей документ справді не для того, щоб його поширювати всім, прочитали і дізналися, як треба жити. Насправді, це є, на мій погляд, технічним завданням для інтелігенції. Ну, тобто, є взагалі в будь-якому проєкті там концепція, яку потім ми втілюємо, таке інше. Тому що для людей, умовно кажучи, це доноситься мотиваторами та літературою, кіно і таке інше. Бо людина, якій пропонують фільм, де обігрується одна з цих ситуацій, і де була поведінка, яка продемонструвала успішність та правильність поведінки взагалі, це якраз і розв'язує складну, людина тоді починає усвідомлювати і вчитись. Тобто це виходить, Жадан тут повинен з нами сидіти розмовляти, умовно кажучи, Забужка і всі інші, чи вони сприймають ті цінності, чи взагалі про роль літератури, це складна, далека вже далі розмова. Тому що, а справді, хто такі літератори? Вони виховують нас, чи вони просто описують, якою масою ми є, їм противно, або вони пишуть про нас, чого вони повинні, тобто от про ці речі теж. Щось у нас працює тільки правий сектор. Добрый день, меня зовут Елена Рапопетова. У меня первый вопрос к Виктории. Ну, такой, может быть, немного буквоедство, но это то, на что я обратила внимание в вашем выступлении, и то, что мне хочется, позвольте уточнить. Когда вы выступали, вы упомянули о том, что происходят изменения, змеиные такие сети, и, между прочим, было упомянуто зміна політичного режиму. Чи це була оговорка, чи це все ж таки, ви вважаєте, я маю на увазі не вас особисто, можливо, а групу
що така зміна відбувається. Чи відбувається? Ну, тобто питання таке, чи то була оговорка, чи то є таке, ну, бачення. Я сказала про те, що ми проходимо через набагато більшу трансформацію, ніж просто зміни політичного режиму, і це мала на увазі. Тобто ви вважаєте все-таки, що змінення відбувається і навіть більше? Так. Да. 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 Це... А какого роду змінення політичного режиму відбувається? Шлях до більшої відкритості, до більшої демократичності. Дякую. Во-первых, пересекаетесь ли вы с группой, ну, совместная, это уже не к Виктории, я не знаю, так к группе, взаимодействие с группой Глигача и Пекаря, вот, особенно это интересно в том смысле, что вы как пример... Новокраина, да, совершенно верно. Вы как пример приводите, что в, среди реформ есть разные позиции, да, от которых отталкиваться. Вот, как мне кажется, со стороны, ваши ну, действия похожи, то есть идеи, да? Вот, а на самом деле общаетесь вы с ними, не общаетесь, идете, можно ли сказать, что вы идете, ну, как-то в одном направлении и пересекаетесь ли вы в деятельности? Вот. И продолжаю, если с вашего позволения, еще вопрос. Такой момент. Это я бы хотела продолжить, наверное, правый сектор, выступление правого сектора. Что именно я имею в виду? При изменениях, при проведении там реинжиниринг, реструктуризация каких-то предприятий коммерческих, да, есть три фазы проведения каких-то серьезных изменений. Описываем, как есть, описываем, как должно быть, и описываем, на самом деле, на мой взгляд, наиболее важно, это план перехода. Да? Мы должны понимать, как мы переходим от того, что есть, что нам мешает уже прямо завтра быть в том, как должно быть. Да? И вот этот план перехода. Вопрос в том, предполагается ли, то есть я не спрашиваю вас, как нужно переходить, я спрашиваю, предполагаете ли вы работать в этом направлении, ну вот такого же типа, может быть, обсуждения, разговоры. То есть при условии, что... Да, мы согласны, вы правы, идея прекрасная, действительно, визия 2025, да. Предполагаете ли вы вот обсуждение, собственно, перехода? Спасибо. Дякую за запитання. Стосовно першого запитання по взаємодії з ініціативою «Нова країна», у нас є члени нашої групи, які належать і активно беруть участь, в тому числі в цій групі, зокрема, так само в реанімаційному пакеті реформ, тобто саме Володимир Добровський, який активно бере участь, відомий український економіст. І у нас, власне, відмінності... І 1 грудня, і 21 листопада, тобто є кілька таких груп, ініціатив, які працюють над візійними документами. Відмінності, власне, полягають не так там ідеологічно, а, скажімо, як ми працювали, як напрацьовували механізм. Ми не робили навіть візію, ми робили рамкову умову для візії. Да? Тому що ми не змогли, коли ми почали говорити про ту картинку, про яку ви говорили, тобто при приватизації, чи як там при трансформації підприємств відбувається, що ви спочатку плануєте. От ми почали з того, ми хотіли намалювати, як країна має виглядати, і зрозуміло, що от точну картинку ми навіть серед 17 людей не змогли намалювати, і ми намалювали умови, да? Тобто як воно, як та рамка, яка би мала ту картину тримати. І натомість ініціативи, зокрема «Нова країна», вони часто йдуть вже конкретно, вони вже малюють, да? Тобто вони вже малюють конкретними законодавчими рухами, що там має бути намальовано. Десь воно пасує в рамку. Десь ті речі, які робить там «Нова країна», ми вважаємо, вони поза тою рамкою, яку ми намалювали. І ми погоджуємось не погоджуватись, і ми зараз плануємо і постійно говоримо про те, щоб організувати деякі ініціативи для того, щоб проговорити ці речі, як це накладається. Тому що приклад діяльності, яку, наприклад, я от особисто роблю в своїй діяльності, ми залучені в розробці стратегії зміни політик регіонального розвитку. Це були мільярдні гривень, які виділяються. І, наприклад, я як член групи накладаю ці принципи, ту рамку, на ті обговорення стратегії, які відбуваються в рамках моєї фахової дисципліни, тобто
в тій сфері, в якій я працюю. Тобто ті принципи, які ми напрацювали, я намагаюся пояснити, там, відстоювати відкритий доступ. Тобто, коли хтось намагається всунути конкретні якісь ініціативи. Тобто, це те, що ми робимо. І повторю, і, власне, до чого я веду, до вашого наступного запитання про стратегію. Ми говорили про те, що ми намалювали зараз оцю от рамку, навіть не картину майбутнього, просто рамку, в якому має бути вісити та. А як туди прийти? Туди можна прийти справа, а можна прийти зліва, а можна прийти прямо. І ми говоримо про те, що ми хочемо заразити цією рамкою, щоб туди йшли різні люди і шукали різні способи, різні стратегії. Чи ми спроможні будемо як група розпрацювати стратегію, чи ми хотітимемо? Я не маю відповіді на це запитання, так? Але з іншої сторони, ми хочемо, щоб в цю рамку хотіли потрапити різні партії, групи, ініціативи, розробляючи стратегії. Але головне, щоб вони попали в цю рамку, так? Щоб ми не йшли в різні картини, ми не малювали різні картини в одній країні. Так? Які критерії в такому случаї, що попадати в цю рамку? А оці критерії – це і є цей документ, який ми розпрацювали. Ви можете взяти, наприклад, що ми робили. Беремо ініціативи, якісь законодавчі акти навіть, які розпрацьовані реанімаційним пакетом реформ. І ти починаєш дивитися, чи є там відкритий доступ, чи є там повага до гідності всіх, чи там закладено, що у когось ми заберемо, комусь віддамо. І дуже часто ви відкрите, тобто не всі речі туди попадають. Розробляли толкові люди, найкращі експерти, але вони не попадають в ту рамку. Тому що ті люди, які розпрацьовували, вони пішли одразу в деталі. Як має бути, що держава має бути, які податки мають бути. Вони не проговорили поле, рамку, де вони себе обмежують. Так само можна з наукою це почати говорити. Там, якщо ви не обмежуєте для себе рамку, то ви будете малювати по всій стіні, розумієте? І ви між собою 20 людей домовитесь, але ви не зможете переконати інших 40, скільки нас там лишили, 41, мільйонів. Тому що тільки 20 з вас погодяться на цю картинку, але ви порушили рамку загальну. У нас залишилося часу на два запитання. Перший я право сектору. Сергій Петров має таке ось, не поділяю песимізму пана Ігоря Калюшки щодо того, що ось ми втрачаємо вікно можливостей, оскільки ось воно закрилося. На мій погляд, вікно ще відкрито, це еволюційний процес. Візьмемо приклад Грузії, там побудували певну ідеальну картинку, але вона спрацювала, тому що отого фідбеку від суспільства не було. Критичної кількості громадських лідерів, на жаль, Грузії на той момент, коли переміг Іванішвілі, не було. І в цьому контексті, на мій погляд, є важлива проблема от до цієї концепції, яку ви розробили, що кожне поняття необхідно якось окреслити, що за цим стоїть більш детально. Тобто на конкретні приклади. Чи це справді не смітити в під'їзді, чи це повага до кожної людини, повага до тієї ж права опозиції на ті чи інші речі. І тому подібне. Тобто ці речі необхідно детально окреслити. Особливо це необхідно саме для місцевих лідерів. Не кажу там про Харків, про Львів, про Київ, про Одесу, де є справді активні громадські центри та інтелектуальні центри. А кажу про, візьмемо ту ж Харківську область. Дергачі, Пісочин, Валки, Богодухів і тому Ізюм і тому подібне, про маленьке містечко, де лідерів треба вчити з нуля багатьох питаннях. От для них оці речі є конче важливими, бо їх підтримка, їх участь у цьому процесі і пришвидшить ті зміни, про які ми всі говоримо, яких хочемо. І останнє, я власне хотів би пояснити, мабуть, чому власне в Харкові відбулася така от
спалах активності волонтерської. Це пов'язано з безпекою. Харків на лінії прифронтове місто, і тому люди, щоб не трапилось того, що трапилось ось на Донбасі, об'єдналися саме не допустити цього. От, власне, це ну, просте пояснення. Якийсь коментар? Репліку скажу. Тільки мене перекрутили або не зрозуміли, я вибачаюся. Я говорив про закінчення вікна можливостей для ривка, для скачка. Але розвиток, без сумніву, продовжується. Просто він буде тепер повільніший. Ми ту ж децентралізацію могли провести за 2 роки повністю, виконати задачі концепції. А тепер ми її будемо 5 років, щонайменше, тягнути, і невідомо ще, чи за 5 років її реалізуємо. Держслужбу ми взагалі не реформуємо за півроку, і ситуація з законом дуже плачевна. А корисний ривок порівняно з прикладом Грузії тієї? Ну, це вже інше питання. Що ви розумієте під ривком, що я розумію під ривком і так далі. Коли швидко міняється інституційна рамка, ясно, що ми не завжди маємо можливість наповнити її таким змістом, як треба, але в нас з'являється шанс. Потім ми можемо його, ті всі недоліки, виправляти. Коли ми не змогли змінити рамку, форму, ми зміст не маємо куди вливати. Рано чи пізно цей зміст все рівно мусить змінити цю форму. І просто ми відкладаємо прийняття цих рішень. Вот и все. Последний вопрос, если можно, коротко. Ну, я бы... А, можно сказать? Да, спочатку на хай коротко. Ну, давай. Добрый день. Я бы хотел вот о чем спросить. Смотрите, мне кажется, что те вещи, которые вы говорите, действительно, они наполнены важным смыслом, но способ подачи... Мне кажется, что для многих людей, которые, скажем так, если их взять вот не в этой аудитории, а на улице, будет чрезвычайно тяжело. То есть оперирует некоторыми понятиями, которые требуют изначального, возможно, пусть даже короткого их описания. То есть окно возможностей, вин-вин решения, игры с нулевой там, или с положительной суммой. Возможно, начнется действительно внедрение всех этих понятий изначально на языковом уровне. То есть, не знаю, познакомить тех же школьников с этими концепциями, или, возможно, не школьников, а людей, которые там идут на выборы, какие-то общественные дискуссии по одному поводу, что такое, например, патернализм и почему его стоит избегать. У нас как бы проблема, мне кажется, в языке. Языковые изменения, они влияют потом на представление о том, что же это такое будет в будущем. А иначе образуется слово красивое, но лишенное, ну, не знаю, смысла. Ну и дадим первому ряду тогда финальный вопрос. Спасибо. У меня конструктивного характера предложения, с одной стороны, в качестве микрофон, ответа... Пожалуйста, говори. Да, виноват. В качестве ответа на предложение, так сказать, дискуссии, а второе в качестве предложения по развитию. Надо оценить, так сказать, грандиозные задачи поставленные, и трудно на этом этапе, вот именно концептуального документа, требовать сразу там и по поводу технологии, его алгоритмизации, технологизации и так далее. Значит, есть предложение первое. Такое в качестве замечания. Документ отчасти концептуально противоречив. Но это на этом этапе, видимо, неизбежно. Имею в виду вот что. Документ исходит априори из концепции «Украина остается в цивилизационных рамках, декларированных еще в 1991 году». То есть это даже без обсуждения. И отдельно оговорено, что Украине не нужно искать никаких концептуально новых моделей, она должна просто механически воспроизвести, ну, грубо говоря, либеральный капитализм, что в высшей степени спорно, уже учитывая то, что Украина
правда, в формате постсоветского заповедника предрифовала промежуточному коллапсу. Начавшийся этап территориального расчленения, утеря геополитической субъектности и абсолютный методологический тупик. Если мне кто-то скажет, что сейчас много спекуляций о том, что делать с Крымом и так называемым Лугандоном, хоть кто-то может сказать, первое, на какой концептуальной базе ассимилировать население этих траекторий, по сути, аннексированных, и одна, и вторая. А это, если уж говорить о том, что это постфактум, то далеко не постфактум, город Харьков, в котором кровопролитие прошлогоднее с тенденцией раскачка их рецидив. Кто-то может сказать, на какой основе решить проблему фундаментальную для Украины, которая, по сути, причина всех ее бед – это преодоление цивилизационно-территориального раскола, который постсоветская клептократия, спекулируя им, довела страну, по сути, до этого. Извините, можно я буду? Да. У вас вопрос о том, как преодолеть цивилизационный раскол? Нет, у меня предложение. Я просто хочу сказать, что речь идет о том, что на этом этапе, учитывая, что работа проделана очень большая, чтобы эта работа не прошла, так сказать, даром, грубо говоря, есть предложение, значит, от Харьковской, в частности, в рамках проекта, которым руководит Тарас Данько, в документе акцентированы вопросы безопасности, тут и агитировать не стоит. Есть предложение углубить это направление, принципиально важное, этого документа, и его концептуально, так сказать, расшить и в сторону именно практической реализации направления безопасности. Я не буду сейчас детализировать, это будет вот в рамках проекта «Глобальный Харьков». То есть развить этот документ именно в этом важнейшем направлении. Что ты Я думаю, що концептуально тут є відповідь. І вона є в позиції того, що ми маємо перейти від спроби перетворити всю країну на Галичину, або всю країну на Донбас, або всю країну на Одещину, в власне режим, в якому ми можемо бути різними, і від того, що ми є різні, ми власне виграємо. Від цієї різниці ми виграємо. Тобто це є концептуальна відповідь. Ця відповідь дуже не подобається багатьом людям у Львові, ця відповідь не подобається, допускаю, багатьом людям в Донецьку. Я допускаю, що вона є дискомфортною для тих, хто все ще сподівається, що вдасться перетворити іншого на версію себе. Якщо ще далі піти в концептуалізації, то ми говоримо про те, що Україна інклюзивна. І це має позитивні сторони, це має негативні сторони, з цим важко жити, тому що доводиться рахуватись з усіма. Але це означає практично, що ми погоджуємося на тому, що ми маємо таку країну, а Латвія, для прикладу, яка є набагато менш інклюзивною країною, має іншу країну. І на нашу думку, практично частина цієї концептуальної відповіді вже тут є. В який спосіб воно буде розвиватися, це вже інше питання, тому що, ще раз, я підтримую те, що говорив Володимир, неможливо волонтерським зусиллям перетворити це ані в візію, ані в стратегію. Це вже має бути професійна робота. Тобто те, то, що ми змогли зробити за ці кілька сот годин, ми так прикидали, що десь там між 500 і 1000 годин кожен з нас цьому присвятив за останні 3 роки. Значить, те, що ми змогли зробити, ми зробили це те, що можна зробити за такий час. А далі це вже потрібно, щоб вузькопрофільні аналітики сідали, працювали з конкретними позиціями і так далі. Стосовно ліберального капіталізму, значить, що мені здається дуже клішоване поняття ліберальний капіталізм, тому що ми тут так само можемо. Мирослав Маринович, який є членом нашої групи, дисидент, він є проректором Українського католицького університету у Львові, він задав рамку на самому початку, він сказав, що ми не розглядаємо катастрофічні сценарії. Тобто ми для себе теж встановили рамку. Відмова від ринку і відмова від демократії, на нашу думку, є кроком до катастрофічних сценаріїв. Тому так, ми базувалися на цих засновках. Якщо, на вашу думку, є кращі якісь альтернативні варіанти, ну, можливо.
Але була прекрасна стаття Володимира Дубровського, теж члена нашої групи, на «Дзеркалі тижня», називалася «Чи дочекаємося Лі Кван Юненка», який пояснював, чому диктатура не дасть тих результатів в Україні, які вона дала, наприклад, в Сингапурі. Ми так само бачимо грузинський приклад, про який ми тільки що згадували, який є прикладом для іншого суспільства, для іншого типу суспільства. Українці не будуть себе поводити як грузини, а грузини не поводять себе як українці. І в тому сенсі це є якраз причина, чому ми пішли в цінності, тому що дуже просто взяти і скопіювати і вставити, наприклад, німецькі закони. Проблема полягає в тому, що якщо ми не імпортуємо разом з цими законами німців, то ми вони не будуть працювати. Тобто нам потрібне рішення, яке припасоване для українських умов, і тому ми стільки часу присвятили дослідженню цінностей, і тому ми стільки часу дивилися, чи цінності, наприклад, нас розділяють, чи ми можемо з цими цінностями бути одним народом, чи цінності відображаються якимось чином, наприклад, чи є протистояння ідентичностей, чи є якісь регіональні протистояння і так далі. І в результаті ми це все вписали в ту рамку, в яку ми вписали. Тобто, ми свідомі того, що буде якась частина людей, яким симпатичні інші варіанти, яким це не підійде. Ну, природньо, так. Да. Такі. Хочу поблагодарить всех за прекрасный глубокий разговор и докладчикам, и всем гостям. И две, наверное, небольшие просьбы. У нас нету такой культуры, знаете, вот я наблюдаю за экспертными советами, группами, вот люди сидят, тратят несколько часов своего времени, понимают, потом расходятся и все, и ничего не говорят никому, не прощешь ни в социальных сетях. У каждого сложилось же какое-то мнение. Просто я вас прошу, чтобы идеи дальше распространялись. Если вам что-то понравилось, какие-то идеи, мысли, вы об этом напишите. Если не понравилось, тоже об этом напишите. Не все такие, как говорится, быстрые. И чисто технический момент, вы можете на сайте Несторовской группы найти PDF-документ и тоже эту ссылочку поделиться с вашими друзьями. Документ є українською, російською, англійською, то кому що подобається. Спасибо еще раз большое и аплодисменты нашим. А сейчас Тарас Данько представит видение Харькова 2025. В дальнейшем небольшим обсуждением. Пожалуйста. Я фактично таки розглядав візію, пов'язану візію 2025 Несторівською групою, як органічно пов'язану штуку з візією Харкова 2025. І у нас трошечки історії, буквально трошечки, багато взагалі. Я не знаю, давайте я встану, щось я буду робити, ходити з мікрофоном. Просто в мене 15 хвилин, я постараюсь максимально по суті сказати, чому опинилась візія Харкова 2025 разом з візією України. Ну, крім банальної зрозумілої речі, що Харків – це Україна, що ще? Тому що, на мій погляд, реальне втілення візії Харкова, як міста України, ми зможемо досягнути тільки лише тоді, якщо воно буде вписуватися в загальну українську візію. Якщо ми будемо уявляти, куди рухається, яку візію має Україна в цілому, тоді ми зможемо пропонувати світ і вписувати Харків в це майбутнє України. І так само, якщо Україна буде уявляти, куди рухається Харків, нам треба так само ділитися тим, що ми робимо, тоді вона може нам сприяти, допомагати взагалі. Ми тоді поможемо дивитися на Харків як органічну частину України, яка виконує певну функцію в цій країні. Тобто це не просто містечко, де живуть люди, які домовились між собою якось так жити. Це люди, які домовляються з усією країною про певну роль. І тому дуже важливо, я так розумію, що пан Євген і підтримав все-таки те, що ми поговоримо тут про візію, і якраз, я так розумію, у нього є і у інших учасників групи певні думки щодо цього, тому що саме погляд України
на те, що ми думаємо в Харкові про себе, він надзвичайно важливий для, для розвитку цієї концепції надалі. Далі вже по суті. По суті, я не знаю, в мене якось воно працює. Отже, ну я буду махати рукою і там часто так. Отже, фактично дві частини. Перше – це декоріння проблем Харкова, як уявляю я, і фактично ті люди, які так чи інакше будуть причетні, і візія стала в розвитку для Харкова. Звідки з'явилась взагалі візія? Вона, ми пішли, звичайно, не несторівським шляхом. В травні пан Євген розповів нам, як робилася унівська візія по скайпу. Ми збирались в Індії тоді, дехто з присутніх там були. І ви по скайпу нам розповіли, що це 3 роки цінностей, а ми уявляли приблизно в цей час танки на кордоні під'їжджали, що у нас нема тих 3 років зрозуміти свої цінності. Тому пішов я трошки іншим шляхом, я пішов в якійсь мірі шляхом Тараса Плахтія, тут багато, але я перехресні групи, я просто переходив від однієї групи до іншої групи, і в результаті воно нашаровувалося одна на інше, і виходив такий певний документ, який не документ, а певна візія, яка відображає уяву харків'ян. І потім, коли вона була презентована, було зрозуміло, що є певне сприйняття. Певне сприйняття. Отже, де коріння проблем? Ми почали, от якраз Ольга Мірошник, вона тут, вона запропонувала, і ми зробили в кінці вересня семінар, де намагались зрозуміти взагалі проблеми, виклики перед Україною та Харковом. Ми почали цей процес фактично звідти, і дехто знову ж таки був з присутніх там. Виробили, просто ми підійшли до того, що ми зробили інвентаризацію проблем, викликів, які засіли в наших головах. Тому що ми дуже часто реагуємо не на бачення майбутнього, а на те, чого боїмося. Якщо різні люди бояться різного, вони реагують по-різному, вважають, що треба бігти туди і таке інше. Ну, тут я перечитувати не буду, я думаю, що багато з вас розуміє, наскільки глибока та відверта була розмова, і фактично, наскільки з цим неможливо мати справу, якщо ти намагаєшся попроблемно розв'язувати цю ситуацію. Попроблемно, треба шукати певне рішення, яке буде відповіді на всі ці виклики, чи максимально знаходити ці відповіді. Чесно кажучи, відповідь знайшлась досить швидко. Це насправді концепція, яку розробила Чикаго в 20-30-х роках минулого століття, бо подібні проблеми всі були в Чикаго під час депресії, таке інше. Крім російських танків. Ну, але були там гангстери і таке інше. От. І це креативне місто, місто інноваційного розвитку і таке інше. Але коли ми почали дивитися, чи сприймаємо ми себе як інноваційне, ми зрозуміли, що Харків занадто великий для якогось вузького, що інноваційне, креативне місто і таке інше. І корінь виявився всього в тому, що Харків виявляється надзвичайно велике місто. Для України це незвичний розмір, умовно кажучи. От одна з моментів, це дуже важливо теж розуміти, ми коли говорили ще тоді про проблеми, ми раптом усвідомили, що в Харкові після 43-го року залишилось 140 тисяч людей, а зараз нас 1,5 мільйона. Це ж не ці 140 тисяч людей народили кожен по 10 нащадків. Це означає, що в це місто прибули люди з різними абсолютно досвідами, і які живуть в величезному місті, але дуже часто несуть досвіди, абсолютно які відрізняються, тобто невеличких міст. Отже, Харків 18 за кількістю населення місто Європи поряд з Варшавою, Барселоною, Мюнхеном, Міланом. Це система координат, яку ми взагалі не уявляємо, тобто ми і українці. Тобто Київ – це столиця, він чітко вписується в цю систему, найбільше місто, яке виконує гравітаційну функцію. А що робить Харків в Україні? Він розриває Україну? Чи він виконує якусь іншу функцію? Друге, що стає зрозумілим, що коли ти живеш в великому місті, тобі здається, що це місто дає тобі надзвичайно великі можливості. От ми запросили там в Харків інтелектуалів з Львова, і нам здається, що з Харкова повинно прийти
півтора мільйонника, ну ж точно, як я і обіцяв, 100 людей. А вони не прийшли, тому що, виявляється, одночасно в цьому великому місті відбувається ще кілька потужних подій з не менш великими інтелектуалами, які теж дивуються, чого до нас не прийшли. 100. Тобто в великому місті одночасно велика конкуренція. До нас, коли бізнес донецький, зараз прийшли люди з донецьким досвідом, вони кажуть, порівняно з Донецьком у вас надконкурентне місто. А тому, що велике місто, воно примушує нас бути зосередженим в собі, і відповідно ми намагаємо, у нас тут червоний океан. Отже, велике місто повинно бути глобальним. Або воно приречене на занепад, тобто воно повинно стати тоді маленьким. Просто бути довго великим без місії неможливо. Далі, що таке глобальне місто, тут трошки вже теорії, тобто фактично концепція полягає в тому, що ми хочемо робити Харків глобальним містом. Глобальне місто є велике місто, яке завдяки своїй інтегрованості у світовій бізнес-мережі відіграє роль потужного культурного, економічного, інформаційного, інтелектуального вузла людської цивілізації. Функціонування в якості такого вузла є основою процвітання для такого міста. От, ну, зрозуміло, що як працюють глобальні міста. Вони фактично працюють на зовнішні зв'язки країни. І коли гості зі Львова нам дивилися на цю діаграму, кажуть, так ми бачимо, Львів вже глобальне місто, у нас дуже багато зв'язків. Тобто у нас теж це все ще таке цікаве питання, в яких нам сиділося отримати вашого зворотнього зв'язка. А чи у нас буде 15 глобальних міст в Україні, чи 5? Чи все-таки є якесь розуміння, що різні міста повинні виконувати різні функції, ми між собою мусимо домовлятися теж попередньо, яка у кого роль? Ну, індекс глобальних міст от Європи і світу, ми можемо побачити, що недалеко від нас є глобальне місто Москва, глобальне місто Стамбул, глобальне місто Відень, Варшава, в принципі, Київ, до речі, не є глобальним містом за класифікацією, відповідно. А Варшава теж ні. Вона не дотягує. Ну, а, ну, ну там, так, Варшава, ні, то Мінськ не є. То якраз Варшава, так. Хельсінкі не є. Отже, питання в тому, як ми можемо зробити це глобальне місто. Ну, тут знову ж таки це певний тізер, тому що ми про це говорити, мабуть, мусимо далі вже в окремих інших заходах, але тут ми говоримо, що існують показники глобальних міст за 5 основними категоріями: рівень ділової активності, саме міжнародної ділової активності, присутність міжнародних компаній, присутність міжнародних бізнес-івентів і таке інше в регіоні, людський капітал, який є світового рівня і в плані освіти, і в плані залученості і мобільності, інформаційний обмін, це засоби, в тому числі медійні і таке інше, які включені в світові систему обміну інформацією, культурний рівень. Мається на увазі, наскільки це місто є привабливим для культурних подій світового рівня і взагалі, чи вони тут відбуваються, і політична вага, де, до речі, і є такий показник, як наявність фабрик думок, think tanks політичних, які якраз опікаються не тільки місцевими проблемами, а фактично, де відбувається дискусія про світовий устрій, про світові проблеми. І я додаю, щоб не виглядало так, що, тобто це шлях з візії, який я фактично тут лише анонсую, додаю, причому, що у нас в Харкові постійно відбувається процес теж формування різних візій. І одним з візій сформовується IT-кластером нашим, бо я вважаю, що це якраз дуже цікавий гравець. От вони трошечки інакше поки що формулюють візію. Але тим не менш, вона вкладається в глобальне місто. Ми бачимо Харків як город, де розположені крупніші українські міжнародні компанії. В сфері вони обмежують інформаційних технологій і бізнес-услуг, города, в котором комфортно жити, тобто атрактивного міста, і роботи, город, де качество образування найвище в Україні. От є проблема, пов'язана з тим, як ми будемо потім узгоджувати різні місця, візії. І останнє.
Що, в принципі, мене надихає, це те, що Харків придумав Сковорода за подобою побаченого десь в німецьких, австрійських, італійських землях. Харківська знать, яка від слова «знати» втілила його мрію, ці люди були сміливими, вони мали уяву та мислили незалежно, вони не чекали дозвілів. Тому ніколи не кажіть «ніколи», далі буде. Все-таки я вірю в те, що Харків може і буде глобальним містом. Харків going local. Дякую. Я думаю, важливим є якраз ваша участь в розмові. Якісь питання, коментарі щодо презентації? Доброго дня ще раз всім. І відразу, от, коли ми побачили, що там є транспортна інфраструктура і зв'язки назовні, то, приміром, у Харкові є велика проблема. Тобто, якщо інші проблеми, вони технологічно вирішуються, і всі, їх мають всі міста України, ну, взагалі вся Україна, то Харків має велику для глобального зростання проблему – аеропорт. Якщо ми подивимося на всі глобальні міста, то аеропорти глобальних міст – це одна основна злітно-посадкова смуга 3900, для того, щоб приймати літаки всіх класів. І ще одна там, або три додаткових смуг різної довжини. У Харкові злітно-посадкова смуга 2500. Причому її подовжили. Далі зростати аеропорт немає куди, тому що поряд село. Відповідно, оця проблема є для Харкова в глобальному сенсі є тією, що буде гальмувати його розвиток. І як її розв'язати? Можливо, ви скажіть так. Ну, досягти глобального міста, звичайно, потрібно, щоб був консенсус. Я приймав участь у всіх оцих мітингах, Євромайдані, і дуже багато спілкувався з антимайданом. І що мене здивувало, це люта ненависть тих людей, які народились в Харкові, які приїхали в Харків. Це люта ненависть до всього українського, до мови, до культури. Хоча вони люблять борщ. Ну, і що цікаво, що мені так траплялось, що я зустрічав вчителів, які висловлювали таку позицію свою, викладачів вузів. І от таке питання, як досягти оцього консенсусу, коли вони зараз викладають в школах. А в школах у нас цікава ситуація виникла, що Деменко і, в принципі, і в вузах йде така позиція школи політики, і в той же час і в вузах така ж сама позиція, що тільки навчатися. Тобто, як оцю концепцію, яку от ви представили, і як вона буде харківською концепцією, ну, стикатись, якщо в школах, в вузах не проводиться жодної роботи для того, щоб якраз доводити до цієї концепції. Ти якісь коментарі? Ну, я про літаки можу сказати. Ну, насправді, я знайомий, наприклад, є наші харківські архітектори, які взагалі казали, що треба робити хаб трошечки в стороні від Харкова, причому який би працював і на Дніпропетровськ, і на Харків. І, в принципі, от якраз ідея от він-він підходу, мені здається, вона є дуже важливою для усвідомлення взагалі, як будувати глобальні міста, якщо ми справді... Тобто, от моя думка, вона надзвичайно проста. Якщо ми не будемо тут створювати глобальне місто, то це місто не має майбутнього. Більше того, воно буде джерелом загроз для цієї частини Європи. Не тільки в Україні, але в цілому для цієї частини Європи. Тому що ви маєте 1,5 мільйона населення, яке не має майбутнього. 1,5 мільйони без майбутнього. Це жахливий виклик. Як виходити з цієї ситуації? Справді дає підхід, і тому дуже важлива, знову ж таки, візія.
вже для України це підхід він-він. Тобто, тому що дуже часто, бо мені задають дуже часто питання ключове, а чи дозволить Київ? Там же виклад Тарас каже, давайте будуємо аеропорт. Добре, Дніпропетровськ з Харковом об'єдналися і почали там щось робити. А кому потрібен конкурент Борисполю, пояснить мені, розумні люди десь в коридорі. І відповідно на цьому, так би мовити, все закінчується. І в мене єдина надія на те, що їм, цим розумним людям, пояснить Давлі Євген, що якщо у нас буде договір між про те, що виграємо разом, то тоді від того, що тут в Харкові буде аеропорт разом з Дніпропетровськом, виграє і Київ, і Львів, і нам треба це розуміти. З технічної точки зору, я ще раз повторюю, що це не є проблема, там є навіть розроблені, навіть більше того, мені показували архітектори ідею чудову, що це повинен бути місто-аеропорт, куди можна прилітати з усіх країн світу, і там, наприклад, якщо треба провести якусь унікальну операцію медичну, то лікар прилітає, хірург, провів в госпіталі прямо тут на місці операцію і відлітає обратно. Тобто тут навіть такі якісь мрії у нас є в Харкові. Красноград. От, так, Красноград. А, ну це ж ви, мабуть, і знаєте про цю концепцію так само, про Красноград. От. Що стосується українського, взагалі для мене тут нема теж ніякої проблеми, якщо ми дивимося з підходом хартії, тут ми візії. Бо насправді культура, вона є з одного з точки зору ціннісною основою для побудови і таке інше, але з іншого боку культура починає краще сприйматися, коли вона дає певний цивілізаційний ліфт. І якщо Україна, знову ж таки, в тому числі з цією візією, запропонує всім нам, в тому числі і харків'янам, цивілізаційний ліфт переходу на більшу якість, на цей стрибок, про який ми говоримо, і таке інше, то тоді, я думаю, людині стане зрозумілим, навіщо ми тут розмовляємо зараз українською мовою, а не перейшли в цю просту дискусію, там, про якою мовою розмовляти в цій аудиторії. Тобто, і фактично, знову ж таки, Харків місто є прагматичним містом. От таке місто, де розмова про культуру, вона затягує в нікуди. В Харкові розмова про культуру, вона проста та зрозуміла. В місті повинна бути культура для того, щоб підіймалася економіка. Все. І це, в принципі, всім харків'янам зрозуміло. Далі, якщо завдяки тому, що сюди в Харків будуть приїжджати з усього світу євреї чи японці, і у них тут буде якась культурна подія, яка цікава їм, та чудово, нехай приїжджають. Аби вони приїжджали, аби вони там залишали тут якісь капітали, таке інше, дякую. Ні, маю на увазі з усього світу, ну, мається на увазі не тільки свої ріднесенькі теж. Я хотів би кілька слів додати, відрефлексувати від цієї презентації. Ви хочете стати глобальним, але відкрию вам секрет, ніхто вас не чекає в міжнародному світі. Ні Львів, ні Харків, ми всі тут єдині. Якщо ви хочете стати глобальним містом, вибачте, ну, для мене це не є візія. Ну, тобто ми всі так чи інакше світ об'єднується. А питання, а що ви несете, що ви даєте світу, а що ви хочете від світу? Тобто світ у вас вже є. Я сьогодні почув цікаві ці речі про в'єтнамське гетто, про кількість іноземних студентів, яка зашкалює в Харкові, чи ви їх знаєте, чи цей глобальний світ, який у вас вже є, він як ви ним, як би, що воно дало людям, як би, як воно вас глобалізувало. Аеропорт, проблем взагалі ні. Ходіть аеропорт, ділайте аеропорт, в чому проблема? Всі питання вирішуються, справді. Не факт. Ви можете це зробити в умовах відкритого доступу. Це займе 10 років більше, але ви це зробите. Да? Тобто нема проблем, все вирішується. Все вирішується. Питання, за чим він вам? Хто сюди буде літати? Ну, як би, за чим? Тобто, якщо тут є, наприклад, виробництво якесь, і ви хочете зробити там наукові центри, куди би сюди приїжджали всі фахівці з якоїсь там вузької галузі, не знаю, там турбіностроєння, точного машиностроєння, мехатроніки і з IT зв'язане. І сюди би злітався цілий світ, і весь би світ якби відстаював те, що Харків має бути, тому що світу залежить на Харкові.
Вот это как бы да. Тоді, ну не знаю, це моя просто как бы моя рефлексія від того, що глобально. Дуже швидко я відповім, я затягувати не буду, тому що це те, що ви сказали. Фактично, ви абсолютно праві, що треба шукати місце в світі і таке інше. Просто насправді це не можливо, це не візія, а початок розмови про візію. Але при цьому я просто наголошую на важливості розміру. Ми Харкову треба шукати місце в світі. Тобто, якщо Ізюму, який Харківській області, достатньо знайти місце в 150 кілометрах навколо нього чи 200, і запропонувати свою унікальність, плюс щось для України, плюс щось для... То для Харкова просто розмір цей замалий. Ми повинні зрозуміти, що він повинен працювати на світ. І на Україну в цьому контексті теж. Тому що, до речі, от ми з Анною Прокаєвою, яка тут була, ми робили коли інтерв'ю, то там вона ставила питання, цікаво, ну а Вінниці з того, що Харків буде глобальним містом. Тому що саме Харків справді повинен запропонувати для Вінниці розв'язання проблем через те, що Харків буде глобальним містом. В якому плані? Яку функцію виконує глобальне місто? Воно виконує функцію того, що тут легше встановлювати міжнародні зв'язки. От ви сказали 20 тисяч іноземних студентів. Повинно бути ще великі корпорації, таке інше, таке інше. Тобто я, як з Вінниці, повинен заїхати або в Харків, або в Відень, або в Київ, а краще мати представництво і там, і во Львові, звичайно. От, і... Не факт. Не факт, ну, от. І там ви гарантовано знайдете партнерів під те, що потрібно робити в Вінниці. Вам це концепція взаємопов'язаності. Ми змінюється зв'язок. Ми не йдемо до кожної країни. Нам достатньо зайти в глобальне місто, яке у нас є в Європі, і ми там маємо весь світ через ті зв'язки, які і це його функція. І фактично цю функцію, таке велике місто, яке у нас існує, Харків, і воно мусило б виконувати цю функцію, воно не виконує. Функція Києва справді проводити реформи. От зараз Київ, фактично вся інтелектуальна спільнота і таке інше, київська, вона напружена, працює. Ну, я просто поясню, в чому справа. В Києві є велика... Вам легше з точки зору мобільності, просто елементарно. Ми всі там підключені, Харків, там Львів, ми мусимо бути заключені в цю дискусію. Але реально політика державна випрацьовується інтелектуальною спільнотою Києва просто банально, тому що ви йдете по Хрещатику, втикаєтесь чи там по Володимирській, ліцо в ліцо і говорите. Ну, поясніть тоді, як це. Так, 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 так. От, але в цій ситуації Харків ніби як він чекає, про що домовляться люди в Києві, або ми мусимо їхати в Київ і домовлятися. І не виконуємо свою природню функцію міста, яке обслуговує Україну як майданчик для глобальних зв'язків. Ну, авіація – це моє хобі, тому я просто захоплений вашим коментарем. Я вам скажу так, що Донецьк мав полосу 4300, і це їм не допомогло. Ну, якщо ви маєте місто, яке готове бути настільки зацикленим на груз нульової суми, що знищує власну інфраструктуру, то вам не допоможе будь-яка смога. Тому ключовим питанням є то, які люди живуть в цьому місті. Якщо ви будете мати людей, які живуть в цьому місті, які хочуть шукати спосіб, як вони примножують, а не забирають можливості один в одному, то ви будете мати і смуги, і перпендикулярні, і паралельні, і в крапінку, і в полосочку, які подобаються. Друга річ полягає в тому, що це є концепція глобального міста, взагалі є дуже цікавою навіть з тої самої авіаційної точки зору, тому що ми зараз практично в ці хвилини отримуємо відповідь на запитання між двома конкурентними концепціями, які висунули два авіаційні гіганти – Аеробус і Боїнг. Аеробус сказав, що люди будуть користуватися містами-хабами, і тому вони зробили цей величезний 380-й, який мав возити людей між хабами. Боїнг каже, ні, здається, маленькі і менші міста будуть мати більше значення в майбутньому, і відповідно тому вони зробили дуже економний цей 787-й, який, власне, має обслуговувати так звані другорядні аеропорти. Виглядає на те, що концепція Боїнга перемогла. Тобто, в зв'язку з цим, питання в тому, що чи буде прямий рейс Харків-Барселона, цілком можливо, що так. Я допускаю, що може бути Харків-Севілья.
Тобто і буде достатній трафік для того, щоб їздити. Тепер питання є в іншому. Чи тут буде щось, заради чого треба буде приїжджати з Севілії? І тут два коментарі. Перший коментар полягає в тому, а що Харків унікального пропонує Україні, світу, регіону, там, ну, самому собі. У Львові ця дискусія почалася на унівській групі і зараз продовжується, до речі, унівська група припинила існування, дискусія пішла. Дуже важливо розуміти, що стратегування – це є проект на початку, але потім це процес. І от я зараз, перед тим, як їхати сюди, я поспілкувався з львівськими учасниками цієї дискусії, бо я не є частиною цієї дискусії, і я запитався їх, а куди ви прийшли, от станом на цей момент. І 4 чи 5 років тому ми бавилися довкола, ми дивилися на Львів як на місто, в якому важливий комфорт, і на місто, в якому важливо спосіб взаємодії між людьми. Ну, дивіться, Львів дуже офлайнове місто, дуже офлайнове. Це місто, де ви все ще зустрічаєтесь з людьми, і це важливо. Це місто, де ви після 7-ї вечора, коли дзвоните комусь по роботі, вас питають, що сталося. Тобто, ви спілкуєтесь з друзями, виходите на пиво, на каву, ви, ну, для вас сім'я важлива. Тобто, ви не женетесь за всіма благами світу. Ви маєте життя для себе. І 4 чи 5 років тому, в тих дискусіях виникало формулювання, яке звучало так, що Львів шукає якусь продуктивну форму гедонізму. Тобто так, щоб жити було кльово, і при тому, щоб ти якось міг зводити кінці з кінцями. На що Павло Шеремета, який тоді все ще був, значить, радником прем'єр-міністра Малайзії, казав, що до побачення, розслабтеся, не буває продуктивного гедонізму, йдіть. А зараз, коли я чув, от про що йшла мова зараз, і побачив, як дискусія вийшла на принципово інший рівень, вона зробила виток, і на цьому рівні вона звучить як пошук, вони це називають етичний прагматизм. Тобто пошук, яким чином можна діяти одночасно прагматично і бути обмеженим певною етикою, яка дає можливість цій прагматичності бути видовженій в часі, тобто яка робить її sustainable, яка робить її сталою. Дуже цікавий пошук, тому що він дає відповідь на запитання, яким чином оці різноманітності, які є у Львові, можуть працювати між собою. І це то саме питання, яке треба задавати в Харкові. Київ має відповідь на це запитання. У мене таке враження, що Київ страшну ціну заплатив, щоб мати відповідь на це запитання. Це моя гіпотеза. Я зараз читав щоденники Хорошунової, це є, хотілося сказати, блогер, але тоді не було блогерів, це є жінка, яка писала, вела щоденник під час Другої світової війни в Києві. І цей щоденник дуже чітко акцентує на тому, що є, чим є київська ідентичність, що означає бути киянином на початку 40-х років 20-го століття. Цих киян більше нема. Друга світова війна, подальші, значить, переселення і так далі, вони привели до того, що київська ідентичність стала, ну, більш транспарентною чи що. Тобто Київ – це то місто, де прохання перейти на іншу мову спілкування є непристойним, таке саме, як прохання роздягнутися публічно. І в зв'язку з цим Київ, по суті, став платформою для, метафорично скажу і утрирую, якщо ви хороший конкістадор, то Київ – це місто для вас. Заходьте, робіть, досягайте, пропонуйте, будьте ким хочете, Київ вас протолерує. Львів не протолерує, бо Львів буде вимагати від вас певних поведінкових норм, які мають вписатися там, в певне очікування нормальності. Та? А в Києві можете бути ким хочете. І в тому сенсі Київ є дуже, ну, американським містом, чи що. Він подібний на Берлін, подібний на Лондон, подібний на якісь інші міста. Але не на Варшаву, не на Львів, не на, значить, там, Прагу, де є певне очікування, що ти от маєш там от такі ритуальні танці виконувати. І в тому сенсі Київ, скоріше за все, є глобальним містом. В рейтингу, він не в рейтингу, він скоріше за все там є. І більше того, Київ живиться ресурсами, які сягають набагато далі, ніж Україна, і які сягають в тому числі Заходу. Я зараз дивлюся, як Київ притягує польські таланти до себе на роботу. Тобто, як Київ притягує грузинські таланти, як Київ притягує людей, які свою кар'єру бачать далі, ну, глобальну кар'єру бачать далі через Київ. Тобто, і в зв'язку з цим питання до Харкова, що конкурувати з Києвом буде дуже важко. І це питання до Львова, що так само конкурувати з Києвом буде дуже важко, і не факт, що треба. Скорше за все,
Мова йде про те, що точно так само, дивіться, Львів цивілізаційно, так само як Харків, мав кілька виборів. І не обов'язково, що цим вибором є Україна. Львів міг би себе почувати достатньо комфортно в іншому форматі, наприклад, в галицькому форматі. Так? Питання полягає точно так само, як в Харкові. Я допускаю, що є багато людей, які вважають, що Харків, наприклад, себе міг би краще почувати в російському форматі. Питання є в тому, що вибір у Львові зроблений, і громадська думка, і громада Львова погоджуються на тому, що навіть попри те, що приналежність до України означає, з точки зору Львова, сповільнення багатьох реформ, які львів'яни самі зробили би набагато швидше, Львів прийняв своє рішення про те, що ми є частиною українського проєкту з усіма його перевагами і недоліками. Відповідно, і далі це означає, що розвиток Львова, коли планується стратегічний розвиток, враховується українська рамка. Тобто, іншими словами, а де буде Україна в той момент? Тобто, не факт, що Мюнхен, чи не факт, що Барселона, чи не факт, що там інші міста не столиці, там Мілан і так далі, були би настільки успішними, якби вони були поза межами держав, в яких вони є. І цей фактор теж треба враховувати. І тут, відповідно, дуже важливе питання до Харкова, так само, як питання до Львова, так само, як питання до Вінниці, можливо, до Вінниці навіть більше. А що вони дають Україні? Бо що місто дає своїм мешканцям, відповісти досить легко, бо це такі дуже побутові відповіді. Дає певний побутовий комфорт, дає там певну, можливо, якусь інфраструктуру, якою ми користуємося і так далі. А от якщо задати запитання, наприклад, Львова, от нафіга ви Україні, або нафіга ви світу, або нафіга ви Європі, то це складне запитання. І зараз, наприклад, я дивлюся, як на це запитання, як важко відповідати у Львові на це запитання, розкажу про один львівський страх, який неочевидний і який серйозно лякає Львів. Львів боїться скасування Шенгенського бар'єру. Бо скасування Шенгенського бар'єру не дозволить далі експлуатувати Львів як Європу без віз. А це основна бізнес-модель зараз для внутрішньоукраїнського туризму. Куди їдемо до Львова? А що? Або там класно. Ну, бо там практично як в Європі, тільки ціни наші і всі по-нашому говорять. Так? І відповідно, як тільки зникає Шенгенський бар'єр і з'являються лоукости, раптом виявляється, що ну, Прага набагато ближче і не треба тобі ніякого ерзацу, от маєш натурпродукт. І відповідно, і тоді треба додумати, ага, значить нам тоді, напевно, треба буде там щось складніше придумувати. Наприклад, пробувати пояснити, яке дивовижне об'єднання робить, наприклад, німецьке містопланування, яке було у Львові, з італійською архітектурою. Сплав якого, ну, там архітектури зрозуміють, сплав якого переважно немає, а тут він виник, внаслідок того, що просто ганяли і тих з різних причин, і вони у Львові, значить, робили то, що свою чорну справу. Так? Але цього мало, значить, напевно, треба ще кухню якусь мати свою, цього мало, тому що... І отут раптом з'являються питання, які, відповіді на які вже будуть конкурентними не в площині загнаного в колючий дріт пострадянського простору, а будуть конкурентними ці відповіді з німецької точки зору, там, з британської точки зору, там ще з якоїсь точки зору, з турецької точки зору. До речі, дуже цікаво, зараз от на лінії Львів-Стамбул більше половини пасажирів вже генерує Стамбул. Тобто раніше розглядалися ці рейси як рейси наших торговців, які їздять там на базар і привозять назад, а зараз просто є величезний, я допускаю, що більшість, чи не більшість, значна частина цих пасажирів не найкращими намірами приїжджає, але тим не менше вони приїжджають. І отут постає питання, а яку цінність створює місто? Тобто що воно дає? Воно дає дешеві можливості для сексу? Воно дає можливості, наприклад, для якоїсь унікальної інтелектуальної взаємодії, якої інакше не буде? На відміну від Києва, де ніхто ні з ким не зустрічається, в Київ це місто, де їздять в машинах. Тобто на по Хрещатику, ну важко, ну на Хрещатику двоє туристів з Донецька можуть зустрітись випадково. Так? Тобто кияни на Хрещатику не зустрічаються. Вони втікають з нього, тому що Хрещатик це окупована територія. Тобто, відповідно, питання в тому, що в Києві зустрічаються по експертних тусовках, по якихось там, значить, там майданчиках і так далі, і так далі. У Львові зустрічаються випадково і офлайново. І тому, наприклад, поясню, толерантність до запізнень у Львові, на мою думку, має своїм корінням те, що
через те, що місто сплановано таким чином, що як би ти не рухався, звідки, куди б ти не рухався, ти все одно мусиш рухатись через центр, в певне місто було маленьке, компактне і дуже досвідчене, з купою нафтових дурних грошей, які в середині 19 століття накачали Львів технологіями, які Львів би інакше не заслуговував, тому що це було один з центрів нафтової бонанзи, тобто нафтової лихоманки. Практично в той момент і плюс культура кав'ярень витворили систему, при якій ти, заходячи в центр міста, очікуєш, що ти когось зустрінеш. І зараз, з точки зору, там, наприклад, урбаністської, для Львова є загрозою то, що центр міста забрали під себе туристи, які витіснили львів'ян. Тобто більше ніхто ні з ким не може випадково зустрітись за таких обставин. І відповідно питання стоїть тому, як тепер обмежити туристичні потоки, бо ми починаємо втрачати ту креативність, яку ми мали від того, що там професор медицини з професором там економіки зустрілись разом і придумали якусь річ, яку потім вдалося, матеріалізувати. Останній раз таке придумували в 1928 році. Ні, потім ще була банкова математика в 40-х, але це, 28-й рік – це вакцина від тифу. Це останній глобальний винахід, який був у Львові. Тобто, практично усвідомлення цих факторів, воно веде до рішень, а що нам треба робити. Я допускаю, що Львів, може лежить в десятилітті, може в двох десятиліттях від нарешті перших продуктивних рішень. Це, щоб просто було зрозуміло, скільки часу проходить від моменту, коли сіли за стіл, до моменту, коли померли від старості. Тобто, це процес, якщо і дорогу усіляти душі. Тобто, якщо не почати, то якщо не зробити перший крок, то не буде третього. Вибачте. І останнє на сьогодні коментар, питання. Я бы нас хотела немножко вернуть назад к вопросу визии, и мне очень понравилась первая часть, потому что было ощущение, когда мы начали обсуждать, как вы сформировали эту визию, появилось ощущение такого экспертного взгляда со стороны. У меня когда-то была возможность 2 года жить за границей, это ощущение, когда ты вышел из лифта и наконец-то понял, куда эта вся смехина движется. И вот такое же ощущение было сейчас. И когда мы перешли к вопросу Харькова, у меня создалось ощущение, там был один слайд, где визия города – это визия многих людей. Вот появилось ощущение визии 35-50 человек, которое не связано с, то есть, грубо говоря, с таким подходом, что это визия отдельно взятых людей, то мы должны 1,5 миллиона, 1,480,000 опросить. И у меня вопрос, мы тоже, я представляю общественную организацию, мы в рамках своей деятельности сталкиваемся очень часто с того, что мы такие образованные, такие умные, мы знаем, куда нужно двигаться городу и горожанам, чтобы жить хорошо, но они этого не хотят, и они этого не понимают. И они не думают, вот как вы сказали, готовы ли вы пожаловаться на грязный транспорт. Не готовы, не хотим и нормально. И у меня вопрос возникает, по-хорошему визия должна отображать желание города, должна отображать всю сложную систему сформировавшихся коренных жителей. А для Харькова сейчас огромная проблема, когда люди говорят, я здесь третье поколение живу, а кто-то, кто приехал позавчера, решает, куда нам двигаться. И вот как быть? Или образовывать? У меня вопрос такой. Може, вам це допоможе, там приклад Львова. Ми коли почали у Львові цю роботу у 2007 році, то ми теж там, власне, тоді почали з дослідження того, ким є люди, що вони хочуть. Це тоді взагалі було так дивно, що хтось питає. Нічого не чути. Було дуже дивно, що хтось питає про те, що чим люди живуть, а не те, за кого ви проголосуєте, якщо вибори не будуть там забудуть завтра. І тоді, власне, була зроблена цінність на кластеризацію людей. Тобто, відповідно до цінностей, вони були поділені на групи. І тоді, наприклад, ми подивилися, що вийшло 5 груп, 2 з них були, власне, такі обивателі і дуже такі сильні індивідуалісти, які було абсолютно байдуже, що там буде з містом. Вони хотіли, власне, свій добробут забезпечити. І вони були старшої вікової групи. І було 2 групи молоді. Одна з них була більш-меншою мірою підприємлива, друга постмодерністична така, що для якої було важливо задоволення. І вони були, ще одна група була там всіх вікових категорій, традиціоналісти. І що ми побачили, що ті молоді групи, вони були найбільше схильні до виїзду. І ми побачили, що є реально ризик того, що молоді перспективні виїдуть, а ті старші просто відтворяться. Розумієте, тому що так само ми бачимо, що в сім'ях ці цінності відтворюються. І тому
ми подивились з приводу чого ці групи можуть не чинити спротив. Наприклад, ну подивитись, що наприклад, таке буде, чим ми можемо їх умовно так задовільнити, відкупитися від них, да, де не буде спротиву. Але, в принципі, не йти в повністю протиріччя один груп з інших, а подивитися, що для всіх груп буде спільним. Ми тоді вийшли, власне, що це буде освіта і постосвітні послуги, тому що для цих груп було важливо цей і оце образ освіченого, порядного, там, з добрими манерами і так далі. І, відповідно, ми таким чином знайшли цей компроміс. Я припускаю, що у вас може бути щось інше. І, в принципі, ми дивилися за таким принципом, щоб затримати, дати перспективу цим молодим, водночас не тиснути на болючі місця тих старших поколінь, але зрозуміти, чим вони себе можуть знайти. Тому що місто це для людей. Так? Тобто ми не можемо сказати, що ми можемо взяти маленьку групку і зробити місто для них. Це для місто для мешканців. І, звичайно, тут така непроста дилема. Але пробуйте подивитись на власне ціннісні групи людей. Це цікаві роздуми можуть прийти. Тобто у вас можуть бути зовсім інші групи, напевно, і будуть. Але, власне, так ми починали. Ми це розмірковували. І коли ми побачили цей портрет, то ми дуже здивувалися, тому що ми не очікували, що в нас місто буде настільки пасивне, настільки закрите, настільки соціалістичне. Ми думали, що ми такі всі відкриті і вперед. У нас паркан вже в посередній колір пофарбований, і все. Саме так. Тому от я повертаюся до цього коментаря, що ми маємо обмежене коло спілкування. Ну, ми орієнтуємось на свою групу, та, на тих людей, яких ми бачимо. Але ми зовсім не знаємо, чим живуть інші люди, з якими ми не перетинаємось. Ми маємо теж тут питання стереотипів, як ми їх сприймаємо. Ми вважаємо, що вони весь час тільки там на все нарікають, їм нічого не подобається. А важливо, власне, зрозуміти, чим вони живуть. Ну, попри всі наші там упередження і бажання, там, що вони нам заважають, але вони теж мешканці. Та? Тобто, власне, потрібно цей баланс. Все, дякую. Ну, буквально слово скажу. Все-таки в даному випадку я вважаю, що тут справді є активна меншість і пасивна більшість. І ті, хто справді беруть на себе відповідальність про лідерство, пропонувати майбутнє, вони мають, в принципі, все право здійснювати це майбутнє. І насправді я свідомий того, що я представляю академічну спільноту тут, і я свідомий того, що так чи інакше я просуваю бачення, яке є добрим для, умовно кажучи, наукового, освітнього розвитку Харкова. І я вважаю, що ніхто мені не може заборонити робити все для того, щоб Харків був глобальним містом. Тільки через те, що всі там походили там, хтось з кимось на розі і передумали, ні, ми не хочемо. Тому що для тих кіл, які я представляю, це є єдиним можливим шляхом. Я їм цей шлях пропоную, вони підтримують цей шлях, значить ми мусимо разом йти. І можливо ті люди, які будуть опиратися, потім врахувавши їхні інтереси так інше, ми зможемо їх зацікавити, показати перевагу. От Нікіта Соловйов, він сьогодні не прийшов, але він сказав мені після одної зустрічі цікаву дуже думку. Він сказав так, що треба просто пояснити всім харків'янам, що якщо 5% з харків'ян будуть включені в глобальну економіку по-справжньому, то всі інші 95% заживуть як царі, ну, умовно кажучи. Тому що у нас в Харкові Філіп Моріс, де працює 100 людей, дає чверть доходів міста. Бюджету міста. Так це ні про що не свідчить. Ні, це таки свідчить. Про щось це свідчить. Про те, що решта не платить податки. Ну, про що це свідчить? Все, я закінчу. Дуже короткий коментар. Це дуже важливе питання, яке ми підняли. Я думаю, що це може породити хвилю наступних дискусій. Чому? Тому що може бути таке, що ціннісно люди будуть готові, наприклад, до того, що прийде хтось і скаже, я так сказав, все, робіть, і скаже, о, точно, може знає. Та, а може навпаки, може будуть готові дискутувати, і стануть в позу і скажуть, ні, ми тепер будемо блокувати кожне ваше рішення. І тут важливо не перейти у цю нульову суму, знову ж таки. Але я раджу дійсно дуже детально подивитись на ціннісний портрет людей, зрозуміти, наскільки і як ми можемо враховувати ці думки. Тому що ми в групі також не мали представництва всіх груп населення, але ми мали результати досліджень і пробували, власне, прикладати, яким чином для кожної з цих груп буде наша візія життя.
підбирали 5 років. Репліка невеличка. Для наших харків'ян, які от сумніваються в корисності і не знають, як застосувати візію, яка у нас власне є. Було декілька, от тут якраз пан вже пішов в зеленому, він теж саме запитав. От я просто хочу сказати, що візія вона формує наше ставлення до подій, а вже від нашого наше отношення к событиям и ко всему, что происходит. А от нашего отношения уже зависят наши дальнейшие действия. Потому что для того, чтобы что-то спланировать, что-то сделать, активным людям, которые здесь есть, для этого нужно сформировать свое отношение. Это первое. И второе, что я хотела сказать. Тут не звучала одна формула, это называется «суспільна угода». А це дуже важливо. І просто я просто вже не пам'ятаю в якому моменті, але просто про це треба пам'ятати. От нам потрібно, чим більше нас, як каже пан Роман Кість, мала закваска заквашує все тісто. І тут нас мало, але ми в своїх колах можемо пропонувати згідно нашому ставленню до подій і всього решти, згідно нашим діям, які ми самі робимо, тобто нашим ініціативам, тому що ми координуємо, ініціюємо і творимо. Згідно цього, наше коло, згідно з нашою візією, буде доєднуватися до цього суспільного договору, суспільної угоди, за яким ми далі і будемо, власне, творити. І останні два слова Любомир Гузар сказав, не треба боротися з руським міром, треба поширювати український простір. І це теж дуже важливо для цієї дискусії. Дякую дуже. Ще раз дуже дякую всім, особливо київському діалогу, який все це допоміг організувати. Мені здається, сьогодні ми не почули багато відповідей, але ми поставили набагато якісніше питання до себе, і це початок великого діалогу і дискусії. Дуже дякую всім гостям.